Всім добрий вечір. Ми вимкнули наш саундтрек нашого проєкту. Це спів пташок, лісу і всього, що пов'язано з весною у звуковому еквіваленті. Безумовно, ми всі дуже раді вам, хто прийшов сьогодні на зустріч у рамках нашого проєкту, який сьогодні святкує маленький ювілей, про це зараз ми розкажемо. Одним словом, ми дуже довго чекали, організатори проєкту «Весна» дуже довго чекали зустрічі в рамках зустрічі з сьогоднішнім гостем в рамках нашого проєкту «Весна». Буду казати багато разів проєкт «Весна», щоб ви запам'ятали, і щоб це стало такою мантрою для вас, для тих, хто любить український театр, для тих, кому він дорогий, і для тих, хто рухає його вперед. І хочу представити сьогоднішнього нашого гостя і запросити сьогодні сюди на наш такий маленький сценічний майданчик гостя, якого ми чекали дуже довго, гостя, якого вирвати з його завантаженого, мега-завантаженого графіку робочих зустрічей, репетицій і взагалі всієї театральної роботи. Це дуже важко, але ми це змогли. Отже, зараз ми оплесками зустрінемо у проєкті «Весна» Богдана Дмитровича Струтинського. Вакцина, вона найбільше всіх об'єднує і всіх лікує. А чому ти собі якесь крісло дав бідніше, він таке, щоб я... Ну, типу, щоб вам було зручніше. Я ж, типу, на роботі, а ви ж, якби, так... А мені навпаки хочеться на тому присісти стільці. Серйозно? Ну, бо це не зручність. А так, як на заняття. Ну ви ж так зможете якось вільно це завести. Скажу, зайшов якийсь вибагливий, все добре, ясно. Богдан Дмитрович, ми дуже раді, що ви до нас прийшли. І для всіх... Він мене добив в Кропивницькому. Так, в Кропивницькому. Я зловив особисто Богдана Дмитровича і просто добивався вільної дати в його органайзері і календарі, коли він зміг підтвердити сьогоднішню дату. І от ми маємо сьогодні зустріч у рамках проєкту «Весна» з Богданом Струтинським. Отже, почну ще трошки здалеку. Проєкт «Весна» почався у 2016 році, 24 жовтня, це було вчора. Я вчора так потай святкував в душі, і ті, хто знали це, святкували цей такий маленький ювілей. Звісно, відкрив його такий прогресивний лідер українського театру, вже, можна сказати, не молодих, а таких сталих і таких мудрих режисерів і художніх керівників. Це був Станіслав Жирков, художній керівник якби, театру на Лівому березі Дніпра. А я йому скажу, що він вже старий. Мудрий. І тому, якби він був у нас перший, ви, Богдан Дмитрович, у нас 50-й. Чого простіть? Якби всі прості, якби геніальність, вона ж простому. Тому, якби, хто захоче, потім можна буде підійти, сфоткатися, подивитися на наш банер, який ми сьогодні до ювілею роздрукували. І тут є всі 50 людей, 50 учасників нашого проєкту. І можна буде навіть з ними ознайомитися в Ютубі потім. Навіть з ними сфоткатися. Так. Отже, ми будемо починати, по суті, я підготував для Богдана Дмитровича багато цікавих, думаю, питань. Передивився багато інтерв'ю, багато прочитав, якби теж там статей. Страшний чоловік. Ну, не знаю, дружина каже, що не страшний. Добре, я жартувати не буду. Ну, для себе, якби в театрі ж все дозволено, крім нудьги і скуки. Тому це у нас така невимушена розмова, спілкування, звісно, це про театр, про те, що нас всіх болить, про те, що нас всіх об'єднує. А ви і генеральний директор, художній керівник Національного театру «Оперети», і голова спілки театральних діячів України. Цього року ви набрали акторський курс у університеті імені Карпенка-Карого, де ви у свій час вчилися.
І тому якби багато-багато якби задач, які ви собі поставили і паралельно як несете, тому якби нам, якби театралам, можна все робити. Тим більше на сцені. Богдан Дмитрович. Ну, я не так офіційно взяв. Я записав, знаєте, як гордо. Давай я буду вести. І так буду не вести. Якби. Ми ж одразу розполагаємо якби, нашу якби, таку дискусію, що, так. Що ви якби, ведучі, ви якби, гість і якби, центр. Це можна пити? Так, звісно, звісно. Це зморшена, сьогодні доставлена. Богдан Дмитрович, ви, ви сьогодні в Українському театрі є таким, як би сказати, ну, найголовнішою персоною. Ви і директор оперети, і режисер-постановник, і народний артист України, і заслужений діяч мистецтв України, і голова НСТДУ, і керівник курсу. І цього року ви серед театралів отримали премію «Людина року». Це якби така, ну, одна з найпочесніших. Якби люди, ви вже якби видатна, і перед вами всі трепочуть і тремтять в хорошому якби, розумінні, не боючись, а просто якби пієтет. Все рівно якби він є, і якби, від цього нікуди не дінешся. І я теж зараз маю якийсь трошки мандраж. Але я думаю, до кінця нашої вистави він пройде, і головна подія вистави буде на ура. Коли я з вами зустрівся фотографувати. Так, коли я з вами зустрівся у Кропивницькому на фестивалі, і там ми запам'ятували дату весни, я помітив, що багато хто з корифеїв театру українського зверталися до вас на ти. І я зрозумів, що якби ви жива людина, що ви не є якась до якої всі якби бояться подзвонити, не можуть добитися номеру телефону. І ви маєте якби особисте життя, маєте друзів, родичів і теж колись були маленькими. Про що думав і мріяв колись маленький Дімка, який бігав по селу. Дімка, ні. Дмитрик, який бігав по селу Старий Лисець. І про що він думав, про що мріяв, чим грався в дитинстві? Що розповідав? Ну, точно не в комп'ютер, бо у нас не було комп'ютерів. Та я виріс в селі біля річки, ходив на рибу, там, плавав, топився, мене визволяли, ну, як це, спасали. Тобто, як я кожна дитина, пас корову. У мене бабуся Катерина мене виховала, я пас корову, як і всі діти. Тобто, грали в футбол, що ще, мені дуже подобалося. А які іграшки? У вас були якісь іграшки? Ну, чим якась коліна на іграшки, яка у вас? Іграшки такої домашньої, не пам'ятаю. Я попрошу, нас четверо, знаєш, в сім'ї. У нас така коломийка склалася. Я наймолодший, а старший брат і різниця 7 років, ще дві сестри. Тобто основні іграшки були дівчат. Мама вишивала, я інколи брав там щось, пробував вишивати, бо треба було там. Ну, дитину бавити, щоб вона щось там не наробила поганого, то так. Але сказати, що я якісь мав іграшки, там, що спеціально десь їздили в іграшковий магазин, то що коробочки, що? Це село. Які іграшки? А була у вас якась мрія в дитинстві? От я там. Я мріяв бути хірургом. Це була капець мрія. А чому ви бачили це якось? Ну, не знаю, ну, говорили, що це престижно, щось в родині розказували там. Пам'ятаю, мама хотіла, щоб був медик, це має бути медик, розумієш, і все. Значить, але я десь там в сьомому класі щось захворів, пішов, ну, попав в лікарню, побачив це все, і тут же відхотів. Ні, ну серйозно, в мене така якась пішла відразу катастрофічно просто. І сказати, що я там мріяв про театр, там, вау, сидів. Ні, в мене це пішло, ну, як мама вишивальниця, так художниця вишивальниця. В родині ніхто не займався театром ніколи. Це якісь, знаєш, якась одна, да, якесь непорозуміння. Ні. Такого не було в мене якогось, щоб я. Я єдиний момент пам'ятаю дуже сильно. Я попав на виставу Плаха. Ігор Бор став, він був теж керівником Івано-Франківського театру з Олександром Семенюком. Ви знаєте, ну, Саша помер вже давно, Борис теж недавно помер, потім він керував Харківським інститутом культури. От, ну і театром Шевченка керував. Я в нього там потім їздив, стажувався на третьому курсі, Марусю Чурай робив там. І вийшла така історія, що я попав на цю виставу, для мене був такий шок.
Бо спочатку була «Тіні забутих предків», де вони в Москві отримали були золоту медаль, що в 90-х там якихось роках. Ні, 80-х, перепрошую. Це союзний фестиваль? Так, да, так, да, так, да, так. Да, да. Ну, відомий був такий між всіма театрами держави. І вони отримали тоді головну нагороду. А «Плаха» мене вразила, тому що з гола актриса піднімалася з цього з ліфта, і на неї величезним потужним таким струєм води, якби таке очищення було, наче був образ. І сам Борис там грав, ходив, він грав якогось одинокого вовка, ходив і постійно там і все так запам'яталося, супер, це було для мене така якась. Я тоді десь там от крадькома зрозумів, це перед 9 класом було, я зрозумів, що я десь хочу щось таке, щось непонятне. Але як сказати в селі шпорттеатр? Артистом. Це ж в місті всі хочуть бути артистами, розумієш? А були вас? А в селі? Ти ще режисер. Я постійно казав, що дирижер. Я казав, я режисер. Це дирижер? Всі казали, що я дирижер. У них така дуже вузька А що ти можеш пояснити? Режисером і режисером? Ну, щось отак якось. Ну, я розумію, не так. Що робить режисер? Я розумію, що я медик там. Той тракторист, той ще колгоспник. А що режисер, що ти поясниш? Так, да, це... А сьогодні у вас були якісь ритуали? Якісь речі? Кожній родині, яка народилася на Західній Україні, є якісь певні тонкі речі, святі. Це, звичайно, великі свята. Це для нас великі ритуали, збиратися родиною. Ми так пам'ятаю постійно, так, де ж була велика родина, і ми дітьми, насанчати, нас возили у всіх рідних там. Але найбільшим ритуалом було те, що ми завжди, як сказати, в родині, ми ніколи не сідали вечеряти без батька. Це така наша була традиція постійно, яка би не була там. Ну, він мав дуже відповідальну посаду, він там керував базою, такий, знаєш, в області свій міністр торгів. Ну це якось пояснювалося, що тато голова сім'ї, чи це якось було вже якось на підсвідомому, ніхто про це не говорив? А ні, це традиція. Це така традиція, ну як сказати, це якась певна повага. Ну, навіть коли були голодні, ми могли щось перекусити, але все рівно ми чекали тата, поки він прийде з роботи, і тоді сідали. Це всі разом. Це якийсь був такий момент. Так. А от такі основні рятували на свята, релігійні в основному. Так, був ритуал перед Новим роком лягати під ялинку, там собі щось загадувати, ховатися там для чого, щось мріяти, писати щоденник. Я не знаю, ви писали. Ну от зараз ж є, от молодь, сучасні люди не знають, що таке пісенники. Знаєте, що таке пісенники? Зоже не записували пісні, переписували один в одного. Оце якісь мінімальні моменти, як на собі сидів, загадував щось. Також я писав щоденники сьогодні. У мене доволі багато було якось потім. Зараз я менше це роблю, хоча в своєму робочому щось записую. Ну, в репетиційному щоденнику записую. Але так я вів щоденно навіть до того, що я там відмічав годину до того, що зробив це, то пішов туди. І коли переглядав, потім були такі моменти, собі ще знаєш, що ти щось собі задумав. І через певний період воно збувалося. Чому на такому примітивному рівні я там не записував, навіть перепрошую, фізіологія, що ми вечеряли там. Але це дуже сильно дисциплінувало. Тому що ти все рівно знаходив час, щоб писати щось своїм щоденником. У школі ви творчістю якби займалися артистизмом, якось там на сцену, там, чи цього не було? Сказати? Та ні, ну я читав вірші. Правда, можу сказати, що я там був якийсь артист в школі, ні. Тому що в нас і не було таких моментів. Ні, я ходив там на танці, які приходили, ну що там, приходять на танці в цей. У нас були, як сказати, теж сільський театр, тобто народний театр. На танці що мається на увазі? Ну, приходили, ну, хор теж сам, знаєш, але театрального гуртка у нас не було. У нас був досвідчений театр вже для дорослих людей, де ми просто подивилися на, як правило, знаєш, на Корнічка грали, там, ну, фараони коломійця. Фараони коломійця. Ну, це репертуар, який об'їхав всі села. Але там
був такий момент, що приходить, попрацював на два тижні і все, і поїхав. Я більше не працюю, не платять гроші. Ну це ж так, це ж самодіяльність для себе. Так, тому натхнення прийшло, попрацював. От я хочу сказати, що для мене цей момент з'явився, що я захотів в 9 класі, я поїхав, брат мій закінчив історичний факультет. І він тоді ж відправляв, на 3 роки треба було відпрацювати. Він поїхав сюди під Житомиром, є село Сінгори, і він там працював вчителем. І я до нього приїхав на осінні канікули, і він повіз мене в театральний інститут. Ну, от, на Хрещатик, я дуже це пам'ятаю, там була ще кафедра театрознавства. От. І я якось туди піднявся. Пригадую це. І мені сказали, що нереально поступити на акторський. Ти що? Чому ще нереально? Я картавив. Я дуже, ну там, у мене такий дресююча була митця. Я потім її вже виправляв з величезною силою, роботою. Там, ну, навіть їхав, я пам'ятаю, їхав в трамваї, кривлявся і потім бачив, як люди на тебе дивляться. Постійно грасіруєш там. Ну, свої праві є, хто займається сценічним мовленням, знає. А от в мене тоді виникла така історія, і її обрізали одразу, сказали, що тобі тут дорога закрита, і я пішов в училище культури. Ну, от ви вчилися в Калуші, потім вчилися в Рівному, в гуманітарному університеті, перевелися. Ні, в інституті культури. Інститут культури, це зараз він так називається, Рівненський гуманітарний університет. Хочу сказати, що там, ну, там мені дуже повезло, тому що приїхав з Гітіса Віктор Афанасійович Ільєв, геніальний просто педагог, і якось він так підняв. Взяв це. Але я як вчився? Я по року вчився. Я провчився рік, мені сказали, тобі тут нема що робити, йдіть в інститут культури. Поступиш, окей, не поступиш, вернешся до вчитися. Так само прийшло в інституті культури, я провчився теж рік, мені сказав Віктор Афанасійович, тобі здесь робити нічого. Я поїхав в Київ. Ми, як сказати, були такі команди КВН між інститутами культури. І ми приїхали тут, взяли перше місце. І там в журі був Танюк Степанович. І так склалося, що я його не побачив. Яким ви були студентом? Я був студентом. Ну я тобі скажу, різне. В інституті культури мене дуже любили просто. Ну, тому що там така була. Я мав підвищену стипендію. Там. Потім я мав стипендію іменну ще Стефан. Ну, ти розумієш, Стефаника. Тут така була. Я коли приїхав сюди, 2 місяці шоку було в Києві. Шоку. Тобі нікому нема діла до тебе. Ну просто. Нікому нема до тебе діла. Ти більше знаєш, ми попали, та ні, вже ж не займався. Андрій Жолдак був. Андрій мав свою специфіку. Розумієш, і ти знаєш, Андрій там спілкувався мат-перемат. Ну і тут така історія, що Андрій, ти більше я прийшов на другий курс. Розумієш, тобто я дружки, мав другий і прийшов на другий, а на другому курсі виявився Вася Баша, Мирослав Гринишин і Андрій з Львова. Потім, а нас з Юрою Критенком взяли. Значить, розумієш, тобто по переводу я вже потім ще 2 місяці доздавав там якісь різниці академка. І от така сталася історія, що мені було дуже важко. Я навіть дзвонив на Зарпорівне, ходив на цю почту, там викликали, там чекати, викликали, я заходив, Віктор Афанасійович, я плакав. Був страшний шок. Але мені повезло, тому що знову ж таки Валентина Миколаївна Яременко, просто геніальний педагог, вона знає, на курсі. Вона на курсі якраз, і вона мене якось так, як мама, знаєш, так взяла під крило, і вона мені допомогла. Плюс Юра, господи, зараз я згадаю, ти бачиш, зараз. Ну, ви були педантичні в навчанні? Та я взагалі по життю педант такий. Це мені заважає жити, ти розумієш? Тому що це максималізм капець, ну все. Ну я дуже вимогав і до себе, і все можливо так. Я тобі хочу сказати, що я був різним. Мені, наприклад, хотілося дуже вгодити Андрієві. Я тобі скажу, дуже хотілося. Жолтик. Жолтик, да.
Жолдак, він же ж не сприймав мислення академічне. А, наприклад, а я вже був зробив моновиставу «Шлях на Берестечку», розумієш, по лінії Костенко. Це зовсім не так. І кардинально, да, і це зовсім інше. Я приїхав, пам'ятаю, в такий курт, ну, по-різному приїхав. Ага. Андрій же, знаєш, ага. Андрій був же Андрій, там, і це. І вийшла така історія, що він, ну, просто якось у нас не дуже моменти склалося, але після першого семестру, другого курсу, бо я кажу, що на другий появився, він до мене кардинально поміняв ставлення, тому що ми є аудиторія зараз, в мене так все складається, 34-та аудиторія на Хрещатику. Ми в ту аудиторію, половина аудиторії, а ми як, ми, у нас був акторсько-режисерський, у нас був єврейський курс тоді, значить, а ми були режисерами, ми з ними працювали, ми мали матеріал, розумієш? Ми самі знали, але самі вже вчили. Значить, і ми з студентами взяли таку целофанову клейонку чорну, значить, застелили її, нанесли жижі, ну, глини. Дуже багато. Змочили її. І Вася Баша у мене грав танець життя у Олександру Олесю. Значить, Вася Баша і Юра Яковлев з російської драми. Я взяв професійних акторів. І ще взяв теж там дівчину. І в нас була така історія, що я їх розібрав до трусів. Значить, і от вони грали в цій жижі. Вася не мав слова, він не говорив, я йому не дав, а Юра весь текст говорив. По танець життя, ну це символічна історія, хто знає Олександра Олеся, в принципі, там його є речі відомі. І там ж йде мова про горбунів, коли народжуються горбуни, так? І вони ведуть діалог, хто народиться зараз, чи народиться нормальний, чи народиться знову горбун, і вони будуть страдати, розумієш? Якщо народиться нормальний, то світ ну, буде їх сприймати, але чи він буде до нас нормально ставитися? У мене така була ідея, значить, я садив дерево, от ми садили дерево, він постійно і садив дерево весь час там. А той в нього жижу і там, ну, я тобі кажу, така була психоденька повна. Значить, і Андрій. Для консервативної кафедри. Кафедри це був шок. Ну, а завжди прикольний. Ну, та він тільки нас тоді захищав, бо після цього ми можемо вже були появлені. Значить, і оця вся робота, вона зламала мислення Андрія, і він просто вже там. Я став його любов'ю. Він я взяв асистентом, потім до «Не боюсь сірого вовка», який став у молодому театрі задою Роговцем зі Ступкою. І потім пізніше вже нас асистентура була така, що ми бігали і кушать повна, як кажуть. Там, це таке. Але це дало дуже, дуже хороший тобі, як сказати, одразу старт. Це плюс, і плюс Танюк не займався курсом. Ми почали зразу займатися курсом акторським. Значить, вишукувати вправи, займатися студентами. Тому що Андрій, він як робив? Він експериментував і на першому курсі не давав школу. Ми на другому курсі займалися першим курсом, етюдами, але з Василем Башою. І так сталося, і ми потім пішли, і мене на кафедру взяли. І потім другий курс ми набрали вже з Танюком, потім вийшло, що я ще 2 роки працював з Дмитровським на курсі, от Віталік Салій, Карпенко Настя, Антон Вахльовський, ці всі, що зараз працюють відомі на Лімбезі. А були ну, якісь... Тамара Турнова. Тут... Були якісь постулати, які ви винесли з майстерні, з університету? З якого університету? Для мене школа, найбільшу школу, яку я отримав, я отримав від Віктора Афанасьовича Ілєва, я його вважаю своїм таким більшим педагогом. Він вчився Марії Осипівни Кнебель, значить, він вчився з Анатолієм Васильєвим, тобто це той курс. Він зараз трошки прихворів, але він викладає, він в Пермі зараз є керує кафедрою майстерності актора і режисури. Він був педагогом від Бога. Ну, щоб ти зрозумів, ми вставали в 6 ранку. І на занятті був 8.15, і ми йшли до нього на 7-му годину на заняття. Такі негласні, у нас було 6 чоловіків нормально. А потім от, з ним займалися, і там
на полі крові робили з ним в Олесі. Ну, і він перший взагалі дуже багато давав школу, він давався тільки тільки хочучи розібрати. То для мене цей момент був такий, ну, найважливіший. Ну, якась метод... методологія. Обов'язково ось якби Він саме головне слово, саме методологія, тому що ти повинен дати як? Ти повинен дати заряд, ти повинен дати напрямок. Mm-hmm. А далі ти вже людину, ти ж не можеш завісти в її голову, її фантазію, mm-hmm. особливо, що це режисерський курс, так? Mm-hmm. Значить, чи завісти фантазію актора. Mm-hmm. Ти можеш дати напрямок і можеш дати ключ, ти можеш розібрати матеріал, mm-hmm. зрозуміло, дати задачу, але все рівно актор має йти від себе, від свого, від своєї органіки, від своєї думки, від свого мислення. Mm-hmm. Тому для мене був цей, ну, я би сказати, найважливіший постулат в тому, що в мене потім, як би сказати, якась була така внутрішня гордість, тому що мене зразу в аспірантуру перевели, mm-hmm. і в мене ще була аспірантура 3 роки, mm-hmm. аспірантура, але потім була асистентура, бо аспірантура, вона передбачає наукову роботу там якусь, треба було писати дисертацію. А потім, хто займається практикою, то зробив асистентуру стажування. Але я все рівно роботу робив, робив по компасу, по лесу компасу. Якби це для вас якби такий більше? Так. Якби, ну, може тому, що Танюк займався компасом, Наталя Корнієнко, яка центром компаса. І зараз тобі керує, та, і ми, ну, у нас центр Курбаса створився на мені, я 7 років попрацював там. Mm-hmm. Я працював асистентом, ну навіть не асистентом, там старший викладач. Старший науковий співробітник, mm-hmm. так називалася посада. Після університету, після цих стажування, ви пішли не в театр, у вас був період, коли ви пішли працювати десь там у бізнесі, в маркетинг, чи як це? Ні, ну я, в мене були вільні проєкти. Ми зробили, знову ж таки, в центрі Курбаса зробили багато. Ми зробили Анатольшнісвиру, грали в театрі Суздія. Тобто це незалежний проєкт був, так? Ми знову ж таки, ми зробили «Зачарован Десну», грали в центрі Курбаса з Карашевським Володією, а потім в театрі Франка. То я займався такими речами, а потім ну, мені треба було вжити якось там, знаєш, ціле життя в гурту. Я пів життя свого прожив в гурту, розумієш там. І це. І ми створили компанію з хлопцями і робили всі, ну, як такі відомі шоу. Ну, по 2004 рік на Майдані Незалежності, День Києва і День Незалежності робив я тоді, як режисер. Це ви організовували це? То це такий був, знаєш, більше профісування. Потім ми зробили, були Дон Кіхота тоді, оце, що Костюкові вийшов з цього проєкту, Жирко зіграв Тарас. Але ми робили на Костюкоєва і шукали гроші на нього, але не зійшлася перша історія. А чого ви перейшли, якби, ну, грубо кажучи, з драматичного театру в оперету? Як це склалося? Це такий, якби, ну, якийсь вирізок? Тут треба випити. Для драматичного режисера, актора, це така, якби, трохи специфічна історія. Знаєш, а тут це ви в оперету. Ну, це був шок, радно. Значить, ви знаєте, що тут після цього всіх будуть обнуляти потім, щоб ніхто нічого не сказав. Я хочу тобі сказати, що я в опереті був студентські роки. Один раз, коли приїжджав з Бруєв з Абдуловим, грали там якусь виставу. Приїжджає на Зорку Пушкіна? Ні, не повинні. І потім я ще раз прийшли, ми були на Сагайського барона, на другому поверсі. Поржали, як кажу, студенти. І все. Я ніколи, ну, тобто це не, ну, і сказати, що я хотів працювати там, чи... Тим більше театр, коли ми взяли театр, я кажу, ми, тому що ти теж перед цим от сказав, що мені дали людину року там, що хочели дорогу людину. Це престижно. От єдине радує, що в наступному році я вже не буду людиною року, вже буде хтось другий. Я буду людиною минулого року. А потім поза минулого року. Значить, і це звичайно моя заслуга, це заслуга колективу, команди. І так само, коли ми прийшли в театр, він був в найгіршому стані в державі. Він навіть не був академічним, навіть не був, ну, я мовчу вже про це. В театрі не набиралося 6 років трупа. Театр був, був такий директор воєнний, і хто пам'ятає,
значить, зараз Детройтська площа, там був ринок, базар. Значить, і всі баули з базару, на ніж просто як склад приносили в театр. Це були оренди. Я коли прийшов в театр, то були виставки продаж. І на портретах акторів, там народний артист Сєгалі, який керував ансамблем Вірського 20 років, розумієш, ну, оперним театром 20 років керував. Ну і він, на його портреті висіли лічки. Ну, коротше, картинка ще так. Ну, одним словом, я попав в дуже великий зразу такий, як сказати, негатив, несприйняття. Так от, як почалося все? Я робив 85 років, от як я режисер, якого там запрошували, я робив 85 років Гончару. Це було в філармонії. Значить, і в мене такий зійшовся контакт з Валентиною Данилівною, це вдова Гончара. Вона мене пустила в щоденники. Щоденники, правда, вже вийшли, в 2014 році видали їх. Вона пустила ці архіви записні, це надруковані ще машинкою, і там, знаєш. І якось я так проникся цим, ми зробили класний дуже вечір там. Але на вечорі був посол Росії, там був Литвин. Значить, і я пам'ятаю, у мене ще була така конфліктна ситуація з адміністрацією президента, тоді Медведчук керував. Значить, тому що я взяв цитату і написав, як далеко ми пішли. Якби не та бородата Москва, яка відкинула нас на 300 років назад. Це цитата у Гончара. Я цю цитату давай... Що ти за ідеологічні настроєння? Неправильно. Це ж розумієш. Там де це? Третій рік. Вивисимо це. Значить, і це. І вийшла така історія, що мені там запропонували очолити. А я до того вже відмовлявся десь півроку. Юрій Петрович Богуцький був такий міністр, легендарний, людина, яка померла більше півтора року назад. Значить, він якось, не знаю, як сказати, він мене якось прийняв. Просто щось сталося, він мене прийняв. Він мене відправляв, коли він керував фондом сприяння розвитку мистецтв України, він мене відправив у центр Єжи Гуртовського вчитися, розумієш. Ну, тобто проплатив це все, а це тоді 400 доларів на той час, це величезне проще, розумієш. Тобто він, ну, щось якось склалося в мене. Він каже, от, пропонує очолити театр, але щось відмовляється. Ну, і вони там мене з Литвином додавили, і я пішов туди, і не знав, куди я пішов, мама. Якби зараз сказали про той самий шлях, то, мабуть, вже не було ресурсу. Але зараз я цим горжуся навпаки, тому що ми дуже важко мали стереотип. Ну, уяви собі, дивися. Сам жанр оперети в Україні є дуже чужим. Це як інородне тіло, тому що він природній дуже в Угорщині. В Європі не так розвинутий, скажімо, от в Німеччині більше навіть там коміше опера, один з них. Австрія, Угорщина. От Австро-Угорщина – це цей жанр і в Франції, звичайно, оскільки він народився цей жанр у Франції. Значить, і його в 30-х роках, після Голодомору, Постишев видає наказ, треба ж було хохлів якось там розвлікати, розумієш, після того, що знищили, скільки мільйонів. Вони створили спочатку в Харкові, а потім на рік пізніше створили в Києві, значить, в Троїцькому народному домі, де наш сьогодні театр знаходиться, де була трупа перша Садовського, хто не знає, це був перший український стаціонарний театр. Перше звання народної артисти отримала там Зеньковецька теж. Дуже велика історія. Клуб такий підпільний був клуб, знаєш, де Остап Вишня, Рильський, всі прем'єри Лисенка, перші відбувалися там. Тобто такий український дух, розумієш, він тут вселяє і народне тіло. Кардинальний народ. Правда, туди початок був доволі хороший. Чому? Тому що був перший такий художній керівник Каргальський там, і він, уяви собі, українською мовою перекладає Карла Целлера, продавець птахів, і ставить українською мовою, відкриває, от, його потім, правда, з рукою Сталіна розстріляти, написано було за націоналізм. Значить, це цікаво, бо я так пройшов в сім'я, і не верніть назад до упинку.
Зараз стає щось грати. Давай я якось щось зайшов, ти мене зараз так спокійно, але затягнув. Так. Нам цікавий вихто. Верни мене назад. Одним словом, я прийшов в театр, я почав з того, що це важкий жанр дуже. Ну, і знаєш, завжди треба ж було як. Попереді, не спішить, подражніть хохлам. І не набиралася трупа, розумієш? Це було дуже складно. Не хотіли йти в театр туди? Ні, не набирали, тому що хотіли театр закрити і зробити нічний клуб. Це було спеціально. І чому тоді навіть теж запропонували мене, я ж спочатку був худруком там, знаєш? Тому що у тебе є освіта, аспірантура, працюю в театральному, працюю в центрі курсу, нічого собі, біографія хороша, так? І от треба було мені провести атестацію, вигнати всіх і там, гей, на ура, да. І там був такий, хто знає, ну, мабуть, це дуже мюзикл Миклуха Маклая, пам'ятаєш, тоді зробили, були, господи, Злотник. Така компанія там якась, і вони, справді, що 7 вистав в місяць грав тільки театр, все. Коли на зйомках питали, де працюєш в оперетті, всі ж кажуть, соромно було казати, там, розумієш, там, і це. І от мене якось трошки мені дав віри дуже багато тоді Метницький, він навіть мені вручив бурятка і птіця, в нього така була премія. Дана, проаналізуй, подивися, і я тоді пам'ятаю, як все прийняв. Я ще приїхав туди, ми заспівали там якусь арію, знаєш, актрисою, знаєш, там, чим горди там. Да? І одним словом, ми почали просто дуже багато. Я привів тоді 14 молодих людей, привів студентів. У мене Салій грав Буратіно. Віті, це перша його роль, я завжди це згадую. Так що і така якась пішла зовсім інша історія. Но у мене створився сильний конфлікт зразу з директором, тому що я ж хотів працювати. Уяви собі, у мене прем'єра 19-го, я зробив 30 грудня, роблю там на День Миколая. Там, традиції з хутрички, західняцької простини, ну, всі Дід Мороз, ну, знаєш? Кусочок України туди. Так, який Ніколай ти. Значить, і це, і в мене прем'єра 19-го, а 18-го я не можу провести генерально, тому що захід. Директор знав під захід. Під якусь оренду. Уяви собі, я студентами їду, купляю декор-сервіс, купляю лінолю, знімаю таксі, на таксі це саме несу. Це було капець. Ну я, правда, знайшов спонсора, я обумовлення профінансував тоді був. Я зробив хороше таке шоу, 4 каси їх комплікував. І вів туди такого персонажа, Барвінок, об'єднував. А, Ясіновський Герман грав у мене, там Барвінка якраз грав. Значить, це треба їх витягувати на якийсь саду. Які ще такі якби штуки, пункти ви виконали в опереті, щоб його так підняти? Ну, зараз, першу чергу, я тобі хочу сказати, це люди і мислення. Заставити мислити по-іншому людей – це найскладніше в будь-якій професії. Як цього досягнути? Це просто говорити, ну, що ти пояснює. Ну, по-перше, і говорити, і... Прокачувати. Треба позбавляти інших людей. Ну, як би сказати, я дуже багатьох людей. Тому не по дорозі, я прощався. Ви казали в одному інтерв'ю, що зараз я би так різко, може, не чинив би. Було таке, що я за півгодини звільняв. І просто навіть не думав. Ну, просто навіть не думав, тому що в мене був принцип. Як це так? Це принцип, його порушили. Ага. Це ж принцип! Людина шокована, вона не розуміла, що вона хоче, я ж кажу, максималіст. Але це дало свій результат, дуже швидкий результат, тому що за півроку я отримав академічного, а за 5 років національного, і це не просто так, розумієш? Тому що ми зробили дуже багато, ну, ми зробили дуже багато класних постановок, ми зробили гастролі, ми по Україні почав просто театр. Так, двіжуха робитися. Так. Так, коротше, конфлікт створився з директором, мене було така... А хто це був тоді? Чи це... Не називайте в сує, там. Я ж сказав, воєнний, погубиш. Все, погубиш. Сурія ж не пам'ятає цього прізвища. Погубиш, розумієш? І так сталося, що ми почали набирати молодь, і перезагружати, і робити нові вистави. Репертуарну політику трошки. Я створив нову сцену, тому що я боявся ставити оперети, я її не розумів, я її до кінця і зараз не розумію.
це складний жанр, він мало того, що складний жанр, він наскільки в Радянський Союз, в Радянському Союзі перерізаний, що коли ти приїжджаєш за кордон, от для мене було відкриттям, коли я приїхав в 2008 році в Бухарест на фестиваль, ми приїхали туди на фестиваль, ми привезли містера Ікс. Значить, я подивився там їхню летючу, у мене був шок. Це була новітня, експериментальна, ну просто наскільки вільна робота. Ми почали потім, ми почали брати матеріал кардинально інший. Розумієш? Я першу постановку, яку зробив, я зробив моє Ферлені, мою Червіну Леді, тому що це драма, це Пігмаліон, це Бернард Шоу, це висока драматургія. Розумієш? І це музично-драматична вистава. Так от, я хочу сказати, що в оперету в Україні насаджували штучно, вони вбивали музично-драматичний театр, тому що у нас є свій водевіль, у нас є традиції хороші. Велика історія корифеїв театру. Але це все ламалось, і треба було давати якусь штучну, незрозумілу оперету, розумієш? І таким чином, на сьогоднішній день, людина, яка не попадає в оперету, а бере буквиць і дивиться ці дурнуваті російські, особливо не можна дивитися російські вистави просто ніколи там. Це. Коли молода людина попадає, шукає, вона хоче, розумієш? Це шок. Як ти актору скажеш, це зіграє? Ну от як актору поставити задачу і сказати, повірити, що він повірив те, що він говорить. Тому ми почали насичувати, розумієш, репертуар такими заставами, ну, які ближче до драматичного театру, розумієш. І таким чином викорчовувати оцей ідіотизм, набрати акторів. У нас дуже багато з театрального працює. Діма Півчарюк з курсу «Зимні» є. Так, з Валентиною. Значить, зрозуміло, що тут є теж проблема. От дивіться, ну, наприклад, людина з консерваторії приходить, вона недостатньо добре знає її майстерність, тому що їй там мало дають і нема кому давати. Більше вокал, спів. Так. Значить, має пройти мінімум 2 роки, щоб вона попала, пройшла ці жернова, тільки щось почала розуміти, діяти, а не показувати. Не співати арію, не співати арію, а якби. Розумієш, не тільки, ну, ти все одно цього не оминеш, тому що. Однозначно, якщо ти відкриваєш партитуру, людина з театрального інституту не заспіває першу партію. Ну, це треба. Хоча в мене був пацан, бас, він співав у мене в Сивійському цирюльнику, але його забрали в Німеччину. Все, приїхав. Хорошо співав. А чому це багато? Чому це багатьом не вдається? От вам це вдалося, ви багато зробили. Ну дійсно, театр оперети зараз, я зараз кажу це не тому, що я там зараз бабина ж їсть, я зараз якби буду тут хвалити. А, та, ні, ні. Ну, це дійсно, якби, ну, ваш театр якби такий, один з якби лідерів і по продажу квитків, і по глядачу, і по репертуару, і по гастролях, і по. Ну, я вже не кажу про той ремонт, якого я ще не бачив, але в інтернеті вже фотки всі перелайкав. Ну, знаєш, мене це вбиває, коли мені кажуть, ну, Студенському дали. Та йолки-палки, хай мене хтось дасть. Це дуже важко було. Чому це не дивиться, Батько? Я тобі хочу сказати, що ти повинен дуже багато речей. Ти щось здобуваєш, але щось втрачаєш. Ну, я, в мене практично розкладушка була у перші роки. Я 8 був на роботі, і були такі моменти, що я 4 їхав вночі з роботи, коли була реконструкція. 4 ночі їхав з роботи. Ото це витримання, розумієш? Але я не знаю, що було, що, якісь моменти, ти маєш собі якусь задачу. От я маю зараз виконану задачу, я хочу в державі побудувати величезний національний мюзик-хол. Може, я дивлюся, що українці цей жанр починають сприймати нормально, розумієш, вже. Ясно, що ми на сьогоднішній день ще не готові, це дуже дорогий жанр. Я мрію поставити Шонберга, Мізераблі, ну, Знедолені, Погіо. Ну, авторські. Авторські. Знаєш, скільки вони хочуть? 150 тисяч євро вони хочуть. Це лише за право. І потім само собою. Ну і йде це, ну ти ж розумієш, що це не. Мало того, ти на 3 роки право купляєш по 50 тисяч євро в рік, потім вони 10% повушальний збір з кожної вистави. Значить, це нереально. Тобто нас, ми наскільки сьогодні, як Україна, відстаємо саме з прийняття цього жанру, що
що нам дуже далеко ще до. А це дуже складний і дорогий, як і опера, хто знає. А, сьогодні міжнародний день опери. Оперета, якби це, ну, це такий, ну, аншлагер кожен день, це, у чому успіх? Ми приречені на успіх. Чому так? Це тому, що це, якби, ну, це робота. Тому, що це, якби, видовище. Це робота. Це величезна робота. Ну, ну, нічого просто так не дається. Ну, ми прикормили театр, дуже важко прикормили людей. Навіть, от дивися, ми... Ну добре, слава Богу, пандемія була, я 8 бред сказав, вибачте, так. Да. Слава Богу, пандемія. Що я вам сказав? Я вам сказав, дивіться, що. У мене був час зробити реконструкцію головної зали під час пандемії. Що багато людей цей час втратили, страдали, а ми його використали. Розумієш? І ми почали трошки пізніше. Я почав сезон 14 травня. Хоча інші почали раніше, там, пам'ятаєте? Mm-hmm. Так, на пів залу, значить, але я почав... Ти майже в кінці сезону започав. Так, так. Ну я продовжую його, я читав цілий липень ще грав. Mm-hmm. Я збільшив на місяць. А відкрилися зараз. І от ми дуже багато вистав, 150 вистав мали віддати глядачу, mm-hmm. продано. Чому? Тому що ми, у нас такі були проекти, які на рік наперед продавалися. От у нас є бренди. Там, які продаються, Вечір Мюзику там, чи... Це вже як на батарею, це вже. Так, ми як на рік наперед. Ми перші були в державі, хто зробив електронний продаж. Квитків. Перший, під експерименту, в 70-му році. Значить, це ніхто не вірив. Інтернету не було. Це ніхто не вірив, з мене сміялися. Я завжди ходив, як у Держиму, казав, то це треба. Що ти починаєш? Знаєш, що такі от є. Першу нараду провів у 2007 році в Мінкульті, про цю ідею. Знову ж таки, я її побачив за кордоном. Я побачив, але перетравив, перекрутив, знаєш. Я побачив її в Литві спочатку. Значить, мені хотілося це зробити дуже. І в мене взагалі дуже багато речей відбувається імпульсивно. От я, наприклад, в Савої, ми отримали першу премію, були в Бухаресті за цей проєкт, попали у Абрахаму. Я, знаєш, як просто почав ставити? Я на фестивалі у Литві. Оперета «Каунопілія», оперета в Каунську замку, почув номер «Брайтон джаз». Мені розподобався, що це капець. Каже, джазуха, знаєш, класна музика, зовсім не оперетична. Значить, і цей. І я кажу, я це буду ставити. Я не бавив сюжету. Просто як би сподобався. От просто, це було в липні, а 22 жовтня була прем'єра. Воно... Тобто, знаєш, ну там... Я там взагалі все на степі зробив. Я степ підлогу зробив. Я на воєнному заводі в Харкові замовляв спеціальну підлогу, тому що треба на 1 метр квадратний, щоб люди там весь час... Щоб був звук. Да. І не тільки звук. Отаке Орско. Там його треба спеціально було різати якимись станками. Там. Цю всю сцену застелив і підсвітив. Це був такий, знаєш, шок тоді для всіх. Скажіть, якби от ви вже зачепили тему якби України, українського контексту, якби в опереті. От цікаве якби питання, ну я думаю, і це і всіх стосовно якби українських мюзиклів, мюзиклів на українську тематику, про український контекст. Чому це не така якби, важка історія? Да, от, важка, от я знаю в «Гусулках Ксенія» успішний проект в Франківському драмтеатрі. І це такий якби ну успішний проект, якби цілому. А більше, ну ще є «Біла ворона» Рибчинська, але це якби не українська тематика. Чому немає Голенко? Постава у вас. Ну, вона була якби я репреза в глибині Костюкові та компанії. Ні, це було ні. «Біла ворона» спочатку була в репертуарі театру Франка. Ні, ну що, Рибчинська не буде перед мені. Приніс ще один проект, хочеш щось читати. Ага. Побіг піар зробив. Значить, ні, спочатку, а потім антрепреза була. Потім була. Немає мюзиклів. Зараз тільки зараз. Вред час. От дивіться, у нас теж, поки не перекрили оцю всю з Росії дешеву антрепризу, яка приїжджала в Басіці, аби той до нас на гастролі приїжджали. Ні, ну ми, наприклад, привозили. Я привозив Райкіна, я привозив такі хороші. Я привозив Гафта. Мирона Хиджакову я бачив. Я привозив Гафта, я привозив Калягіна от 7 листопада перед війною. Якраз він у мене грав у чехівський розказ. Значить, тут я такий серйозний, я не запускав такий, знаєш. Але були такі моменти, що приходили. Дайте стульчик, пожалуйста, бухали цілу ніч, знаєш, приїхали. Стульчик якийсь з
зіграємо тут для хохлов щось. І коли це перекрили, в Україні почали ходити українці на свої театри і казати, слухайте, у нас класні актори, у нас, виявляється, є класні режисери. Тобто, треба дати завжди шанс. У нас чому українське кіно почало розвиватися зараз? Тому що, якби з'явилося, якби порожня цей... Ні, тільки, фінансувати почали, треба дати дуже багато пороху, воно відсіється. Але це час. Тобто, на сьогоднішній день не було потреби в українських мюзиклах ще, розумієш? Не було. От зараз, ми, наприклад, зараз над, працюємо над Тигроловами по Багряному. Теж молоді пацани прийшли, і я зібрав таку команду, і от просто віддаю право таке, знаєш, і ми, от, ми хочемо зробити щось таке, розумієш. Потім ми хочемо зробити такий патріотичний, якщо ти кажеш, наприклад, момент, де героям круто теж, знаєш. Такі, я розумію, що це будуть не комерційні проекти, тому що люди сьогодні хочуть, знаєш, от я вибрав градацію там, в джазі тільки дівчат. Вау, все, поперли. І от він вже скільки йде. Це бренд, якби оцього. З 15-го року продається на аншлагах. Мене 10 років позиції. 10 років два рази в місяць. Аншлаги. Ніколи. Ну, це, я не знаю, як це пояснити, розумієш? Сібейка Адамсів зараз. Так само. І воно, розумієш, люди хочуть. Але от коли ми взяли Марусю Чурай. І Сережа Павлюк, я йому дав зробити. Всі думали, це оперета? Та ні, це просто музична, драматична вистава. Але люди бачать, що от, якщо ти йдеш, якщо там написано театр оперети, людина думає, що це буде оперета. Розумієш? Боїться містер Ікс, якби такого плану. Да. Так, і це дуже складно в самому стереотипі, тому що я, з другої сторони, дуже багато запутав глядача. Ну, от у нас є драматична сцена, 77-ма. Значить, там багато раз, там де москалиця, де Білозора там зробила, по Марії Матіос, це було перше відкриття. Розумієш, ну, дуже важка, містична історія. І людина дивиться, хоч ми пишемо, даємо зноски, пояснюємо, що це саме є драматична вистава. Там, де Маркес, розумієш, там, де Астор П'єцолла, там зовсім інший стиль театру, розумієш? Ясно, що він не кормить. Але я розумію, що якщо я цього не буду робити, то ми будемо приречені на цей штамп, ах, оперета, і все, розумієш? І це треба робити. Розширяти, по суті, як однозначно. І в нас на сьогоднішній день 5 сцен. У нас найбільше сцен, у нас ще є на Хрещатику сцен Козловського, який знову ж таки експериментує, і там навіть студенти грають, курс Бінюка грає виставу. А в чому різниця, якщо от, для вас, як для режисера там, і по суті вже багаторічного керівника театру оперети, в чому різниця, от, якби така якась технологічна, методологічна опери і там оперети, мюзиклу? Є якась принципова різниця? Часто плутають, це дуже складно. Це дуже складно зараз пояснити, люди засуд. Тут вже треба подушки забирати. Можливо, якийсь один такий момент. Ну, опера взагалі, давайте не порівнювати. Опера — це більш драматична історія, це ми розуміємо. Як правило, всі опери — це трагедія, драма. Знову ж таки, опер теж в світі не пишуть. Хто знає музичний театр зараз, французький театр більше так. От ми маємо контракт за опера «Комік» з французами, вони мали робити у мене Андрея Зітома «Гамлета». Фантастичний проєкт. І я думаю, що ми все-таки зробимо після цієї пандемії. Це вся біда закінчиться. Слава Богу, закінчиться, бо я там щось ляпнув. Значить, воно, слава Богу, вже закінчилося. Ми вже почали вакцинуватися. Так не закінчилося, зараз лякає червоною зоною, я не знаю, що це. Для нас це шок. Ми тільки-тільки визвали. Ми тільки-тільки повідавали вистави з минулого сезону. І зараз от починаємо десь на, я знаю, можливо, перші декаді листопада. Вийдемо в ноль, що почнемо заробляти. Так усе сиділи, віддавали борги. Різниця кардинальна. Тобто я би тільки сказав так, що, ну, по-перше, це куплетна форма в опереті. Там форма, яка, ну, якщо ми беремо оперу, інколи навіть в опері спочатку маємо речитатив, а потім маємо музику. Це, я би навіть не хотів це порівнювати. А от якщо ми візьмемо оперету мюзик, то в першу чергу це драматургія. Тому що в основі будь-якого мюзиклу лежить світова драматургія хороша. Це, якщо ми беремо Берстайна, це що? Я бачив, це Шекспір. Ромео і Джульєтта. Вау! Все. Версальська історія.
Якщо ми беремо першу хвилю мюзиклів Бернард Шоу, ми беремо My Fair Lady, та? Mm-hmm. Чи беремо Оклахома, то це в першу чергу дуже серйозна власна драматургія. Ну, беремо Notre-Dame de Paris, всі знають, mm-hmm. та, відомий мюзик, значить, і всі знають цю історію. І знову ж таки, в мюзиклі це зовсім інші ритми, привітніші, зрозуміліші більше, mm-hmm. розумієш? Ти навіть інколи, от я, ну, щоб зрозуміли, коли ми граємо Кальмана, mm-hmm. все-таки Кальман в основі дуже багато чардашу, mm-hmm. дуже багато угорської музики, циганських наспівів. Mm-hmm. Я сиджу в залі, ну, гуде оркестр, розумієш, я не чую, що співають, ми ж співаємо оперету без мікрофону. Mm-hmm. Ясно, що з мікрофонами співаються, бо така вимога до мюзиклу. Mm-hmm. І ти коли береш ліцензію, ви там, ви, наприклад, мови. Звичайно, у нас прописано, який має бути мікрофон. Нам не дадуть ніколи ліцензію. Mm-hmm. Розумієш? Мало того, він має право приїхати, подивитися, зайти в зал, ми не знаємо, хто зайшов. Він може купити квиток і перевірити. Я потім буду мати такий штраф, що ні, ми це не ризикуємо взагалі. Mm-hmm. Тобто є прописані вимоги там, mm-hmm. так? Значить, так от уяви собі, це зовсім інша музика, зовсім інша основа сама. Mm-hmm. І я сиджу, слухаю оперету, сиджу. Кальмана, гуде все. Він таку мав насичену партитуру музичну, mm-hmm. що ти, я інколи просто прошу навіть там... Трошки збавити обороти. Я навіть знімаю деякі групи інструментів задля того, щоб пом'якшити. Я пересаджую, я зараз зробив, я в Байроті три роки назад, я розшив оркестрову яму, під землю пішов туди, mm-hmm. під сцену. Що трошки заглушити. Викопав взагалі там все. Це була велика реконструкція, тому що у нас же коло зараз є, у нас нікого не було коло. Це теж мені робили в Німеччині, в Дрездені проєкт, тому що у нас немає у підвалі місця. От якщо ви всі знаєте коло сюди має бути основа, і там в цих радянських театрах так зроблено, є механізм. У нас новітня технологія, перше, ми управляємо от таким планшетом, управляємо колом на сьогоднішній день. Це немає ні в кого в Україні. Значить, це поріг, я роблю такий поріг, я трошки підняв планшет сцени на 12 сантиметрів підвищив, але зараз, коли вже робив реконструкцію залу, я збільшив трошечки вже саму залу і вже збалансовано на сприйняття є. Бо раніше трошки ми ковтали, знаєш, так от. То ми так прожили, було рік. Значить, але і у нас 32 такий поріг, значить, який крутиться. Тобто ми дуже багато зробили технологій. Mm-hmm. Так от я вже мідну групу пересадив назад, mm-hmm. трошки її заглушив, зараз є м'яше сприйняття. Але раніше, ну я кажу, так писалася ця партитура, mm-hmm. що було дуже слабко це сприймати. Тому оперета, скажімо, це жанр, який все-таки їх дуже мало, їх всього взагалі там в світі майже. 15 штук ти mm-hmm. на пальцях таких їх подобіть. Mm-hmm. Значить, і все. Їх більше так само, як і опера не пишуть. А мюзикл пишуть. Тобто mm-hmm. за цим жанром майбутнє, тому що воно суголосне сьогодні з молодою аудиторією. Mm-hmm. Вони виховані кліповим мисленням, вони виховані цими ритмами. Попереді цього не буде, це буде лише мюзиклі. Ти можеш попереді, я що собі дозволяв робити попереді, я аранжував. Mm-hmm. Ну, наприклад, я багато речей додавав там. Я в My Fair Lady додавав спеціальний степ там. Mm-hmm. І мені постійно там казали, що я хуліганю там щось. Mm-hmm. Ну мені хотілося щось поміняти. Або живити це все. Однозначно, зробити якісь сучасні ритми, там mm-hmm. Додавати, щоб вона була теж, як тобі сказати, ну щоб вона звучала так само, як люди, які сьогодні сидять в залі. Розумієш? Mm-hmm. А не дивилися, як на музеї. Ну, якщо ще два слова про Україну і про українську культуру, якби з 16 липня війшов, якби, по суті, вже повноцінно в дію закон про українську мову і функціонування. І ви, якби в одному інтерв'ю вже про це говорили, що що ж ще спекулювати, який закон там все написано, і так все треба. Я хочу сказати, що закон, знаєш, скільки поправок до цього закону було? 2700 поправок. Ну що це за це? Закон має бути на трьох сторінках. Простий, зрозумілий, його треба було прийняти в 90-х роках і забути про це. Mm-hmm. Тому що це спекулюють. Прості люди не спекулюють. Хто хоче в житті говорить, ніяк не заставляю пальці не тиснути. Mm-hmm. Але якщо я займаюся професією, mm-hmm. якщо ти вибрав цю професію, будь добрий, якщо ти вибрав професію актора, в мовному режимі будь, mm-hmm. займайся
Тому що потім виходить, я взагалі не ходжу в театр. Я за кордоном багато ходжу. А там в Україні дуже мало десь на фестивалях там щось подивитися. Просто часу немає там. Але коли я послухав один національний театр, слухай, у мене вуха попіяло. У нас. Це русизми проскакують. Видно, що актор в житті, він не в вербовому режимі це знаходиться. Тому це треба просто забути, не спекулювати, відставити. Закон є, всі взяли, от виконує, і не треба це. Я, наприклад, заходжу в ресторан, мені приємно, що приходить вже людина, обслуговує там. У нас же не стоїть за кордоном питання, якою мовою говорити. Ми говоримо тією мовою. Приходимо на англійську чи говоримо мову, якою говорить та країна. Чому в Україні? А це було коли-то. Ви знаєте історію, що було коли-то. Тому це спекуляція політиків. Україна взагалі є заложником спекуляції політиків, розумієте? Кожен собі хоче бали взяти якісь. О, я тут виставлю зараз, я там на Східній Україні, я скажу об этом, знаєш. Я колись жив в Харкові, там 3,5 місяці. Так? Ну і не було їжі, якусь картоплю там вже доїдав. Я пішов на базар і сказав, дайте, ну, у нас говорили на Західній Україні бульба. Дайте бульбу, кілограм бульбу. Чо, батькайся? Батькайся, чо там? За мене там, що я какой-то там хахов, чо ти матюкаєшся? Я просто сказав, я потім вже навіть не зрозумів, що розумію. От який ми державі живемо. Прошу вам. Тому закон є. Подобається, не подобається, а офіль дозай. Ви любите, якби, ну, в одному інтерв'ю, що якби, мені сподобалося, ви якби, говорили про акторів, і вам подобаються актори, які якби, готові бути органічними, якби, в роботі, які постійно розвиваються. І от ви говорили і про Діму Вівчарюка, який драматичний актор, але він якби, у вас працює і він постійно розвивається як вокаліст. Щоб бути якби, на рівні якби, артистів оперети. Також ви приводили приклад актриси вашого театру, яка для вистави, де вам це потрібно було, навчилася гри на ударних інструментах. І, ну, звісно, якби, коли ви прийшли до театр, то багато для вас якби, відкрилося якби, там, дверей і можливості і так далі. І ви багато для театру зробили. Що театр зробив для вас? В чому ви розвинулися? Ви вже говорили про картавість, що дуже дуже гарне запитання. По-перше, я дуже багато зрозумів поняття менеджменту театру. Розумієш? Я хочу сказати, що дійсно багато зрозумів. Театр навчив мене цьому. Я не прийшов готовим вже. Вау, мене не взяли з полки книжної там. І все, я був готовий. Значить, по-перше, я дуже багато читаю і зараз читаю багато літератури про менеджмент. Художні читаю. Зараз більше Фрідриха Горенштейна читаю. Тому що от, говорили про студентів, там що треба ж. І щось з ними читати? Ні. Ну тема там, наприклад, ти ж маєш систему, та? І ти розумієш, що. А в семестр наступний ти маєш брати там прозу 20-го століття. І їм треба щось запропонувати. Да? Значить, театр, я хочу сказати, мене просто навчив, я би сказав так, управління. Тому що колись Немирович Данченко сказав, що режисер це має три функції. Режисер-інтерпретатор, режисер-організатор та режисер-педагог. От якщо ти ці всі три функції береш, поєднуєш, то одна функція, яку має, наприклад, сьогодні керівник, то це ще в у цьому режисер-організатор репетиційного процесу і режисер-організатор каналізація, світло, комунальні, це все ж знаєш що? То ж актор думає, що там мені... Знаєш, я прийшов в театр, 6 градусів було в гримерці. 6 градусів! Зараз у нас дуже хороша умова, не можу жалітися, тому я наприклад, щасливий, що мені вдалося це зробити, бо тому що це складний дуже шлях. Тому театр, скажімо так, багато так, дуже багато дав мені самої філософії життя, розумієш, такої, як сприймати. Я коли став головою, ну не став, коли обрали мене 77%. Я не стадіон? Так, головою там. І я першу школу, яку я прийду,
думав був. Я зробив у молодому театрі 22 лютого, це було школу менеджменту. Приїхало 55 людей, я навіть я шокований був, 55 людей з України, причому там і директори там. Я побачив, наскільки це голод. Голод. Я коли сказав в театральному інституті, Льоші Бєсону казав, слухай, тобі все є задля того, щоб зробити живий процес навчальним. Ну, навчальний процес живим. Кафедра навіть є. Тобі все є. Значить, береш експериментальний, я готовий, наприклад, береш експериментальний курс, тобі актори, той режисерський курс, прив'язуючий, далі тобі кафедра ОКУ прив'язуючий. Вона така сама ідея була. Серйозно? Прив'язуючи. Тебе є театральні критики, пишете пости, прив'язуючи. І буде повний зал постійно в начальному театрі. В тебе є продюсерський, ти нехай не розказує, як писати, а нехай зайде гроші на цю виставу. Розумієш? Оце тоді розумієш процес навчання. Здати практику за повний зал. Так, так. Чому це не зробити? Це живий процес. Тоді можна навчитися. А так говорити, вони приходять, дипломи отримують. Розумієш, виходять. І приходять в театр, ти потім їх вчиш, як ти там казав про я так, а ти якось сказав слово. Прокачуєш. І потім іти, прокачуєш. Дати прокачки. Так що це таке? Багато якби митців театралів. Хто? Митців театралів. Боже, мені митців. Багато митців театралів, і тепер вже треба казати мисткінь театралок, говорять про непотрібність Міністерства культури. Про те, що воно наше, воно не функціонує і так далі, і так далі. Яка ваша думка стосовно цього? Ви, мабуть, дивилися моє інтерв'ю в Херсоні, так? Так, напевно. То вже, є вже, в мене вже стільки інтерв'ю. Потрібно закрити. І маю зараз. Ну, там, ну, я, мене любовний, в мене дуже зараз любовний роман з Міністерством культури. Це ще ну, зараз як, добавити. Яка позиція? Ну, в сенсі не те, що там треба чи не треба, а можливо, як треба його там. Я не знаю, це наскільки вже мертвий труп, що це вже не знаю, чи його щось може реанімувати. Мені здається, от якщо пофантазувати, що це, ну, якби можливо. Дуже проста історія. Ага. Міністерство культури не має займатися круглими столами. Вони займаються круглими про стратегії. Ну окей, це ми зібралися. Давайте зараз, от так продемонструємо зараз. Це круглий стіл. Ми розробили стратегію, поговорили. Вона вийшла на бумазі. Все? Це теорія. Ми потратили час, гроші. Все, музеї там, я не знаю, лапки за двері там. І поговорити з людьми просто. Ви зрозумієте вашу проблему? Mm-hmm. Ніхто сьогодні проблема Мінкульту, вони не слухають практики. Для чого Міністерство культури? Воно має дати мені, як керівнику, мені іншим там 160 керівникам в нашій державі, там, mm-hmm. да? Театр дати зелену карту. Як мені працювати, розумієш? Не заборон, а можливості. У нас же постійні заборони. Я не пам'ятаю, я на сьогоднішній день пішов якийсь документ, вийшов і сказав, на, працюйте, ви хотіли це. Ну як, а ти, я б'юся зараз як голова спілки, пишу листи задля того, щоб прирівняти, це вже пішла вища математика, я закінчую і вже не буду більше. Прирівняти, у нас же академічні театри мають доплату 1,3-2. Да? Uh-huh. Національні 2,2-4. Uh-huh. Значить, то коефіцієнт доплати за статус. Uh-huh. Значить, добре, уяви собі театр, який має академічний, десь в області, має ставку 1,3, а мав, наприклад, 2. Приходить губернатор і каже, я буду платити не 2, а 1,3. За законом, за законом. Хоча це зменшення істотних умов праці. І все, там ті актори і так в злиднях, розумієш. У нас був конфлікт, величезний конфлікт. В Чернівцях ми воювали з Марчуком, керівником театру, за те, щоб їм відвоюватися. Бо цього ж року не треба. Я звертаюся до так, 95 років. Я звертаюся до Міністерства культури і отримую відповідь. Що це не є сферою впливу нашої. Це на область. Це на область. Я питаю, це Міністерство культури України чи Міністерство культури національних театрів? Тому що національні тільки підпорядковані. Все. Тобто на сьогоднішній день немає комунікації. Проблема. Театр залишився сам на сам, а губернатор, як хан, сидить на троні. Я вам не дам гроші. Куди має постукати той директор театру?
сьогодні, от давайте подивимося, це круглий стіл. Куди він має постукати? І я кажу дуже просту історію. Давайте прирівняємо до два. Всі. Всі! Академічні два. Не треба один, три. Два. Все, нехай буде. Нехай фінансують по два. Не буде зловживань, не буде губернатор казати, тобі дам, тобі не дам. Всі рівні, всі рівні. Дима, ну це проблема. І це, і ви розумієте, я не можу це питання, просте питання вибити. Тому тут комунікації з Міністерством культури на сьогоднішній день. Міністерство культури, знаєте, кого воно сьогодні приймає? Якщо ти знаєш пару слів англійською, якщо ти знаєш модні слова, фідбек, ти куди, пацан, а, конечно, ти вже, вау. А що ти зробив? Вони не взяли жодного практика на сьогоднішній день. От раніше, при тому самому Юрію Петровичу Богуцькому, була колегія. У нас було якесь виникало питання. Ми збиралися, обговорювали і на рівні з практики виходили. І, ну, другим словом, перепрошую, лобіювали це. А сьогоднішній день нема такого звернутися. Тому в мене відповідь дуже широка, розгорнута, хоча можна було сказати. І все. Міністерство культури. Все. Якщо ще трошки зачепити тему проблем і перипетій в театральному. Та я можу культурні проблеми. Та є багато й успіху. Є. От, да. Як ви ставилися там, чи ставитеся зараз до перипетій, які були навколо конкурсу на заміщення вакантної посади генерального директора, тож керівника Київського академічного театру юного глядача на Липку? От зараз, а? Ви ж бачите, я всім цікавий. Безсовісно є. Ну, якби просто, ну, це ж ваше важливо і цікаво. Я хотів би промовчати. Ну, в мене звернулося, щоб я дав лист підтримки. І Влад, і Віктор. Влад, Слава. Слава, ну, а що вони, Влад, В'ячеслав? Це не Влад, так? Ні. В'ячеслав, добре. Ну, нагай. А як сказати йому, В'ячеслав просто? Так, В'ячеслав В'ячеславович. Ясно. Ну, одним словом, я сказав, що я приймаю певну нейтральну, хоча в мене була розмова з департаментом, вони радили зі мною, я не можу сказати, що в мене не виявлю нечесно тоді перемовами перед собою. Але я не ставив ставку ні на. Хоча вважаю, що, ну, що такий театр, як театр на Липках, мав би мати більше можливостей для українських дітей взагалі. Можна було, маючи таке місце гарне, більше зробити. Тому що я ще раз кажу, ми на старті мали найнижчі показники, розумієш, і мінусове сальдо було у нас 1 200 000. Да, на той час це величезні гроші. Мало того, що 1 200 000 оперативних вже по акту коштів. Я ще кудись дзвонив, я, наприклад, позвонив на фабрику театрального реквізиту, треба було пошити французькі ці штори там, значить. Я вже не дзвонив потім нікуди. Це просто. Потім виявляється, оперний театр до мене приїхав, що за виставу у 2002 році, а це вже четвертий, я з лютого, з 3 лютого, та 2004-го, там, і тут мені гоп розказують, знаєш, що я повинен заплатити за якісь костюми там. Боржок. Коротше, одним словом, я в суди заходив такий, що. Ну, ладно, це історія. Чому я сказав, що не хотів би це вже повторювати? Тому що це зараз здається легко і того. Тому тут ситуація, я думаю, що якби пройшов конкурс, треба людині дати шанс подивитися його декларації, які він задекларував. У нього ж є рік. Підписується контракт сьогодні на 5 років, але. Програми виконання контракту на рік і на 5. Тобто, якщо він не проходить річний, то з ним розривають контракт за законом. Тому давайте подивимось, чи потрібна перезагрузка, потрібна. Закон недолугий, багато в ньому є, не сказати, неправильного, не може. Ну, наприклад, я був в комісії одного оперного театру, головою комісії був в Україні. В Україні, так. І цей.
і сиділа бухгалтер якогось заводу в комісії. У нас громадська організація виграла оперний театр. І громадська організація делегувала якогось бухгалтера. Я розумію, що бухгалтер ні не може. Ну взагалі, вона до культури, ну, тобто це треба поправити, щоб там, я казав, щоб, наприклад, віддати право національним спілкам, щоб ці громадські організації, як професійні, які володіють якоюсь інформацією, да, у них є своє, не те, що є члени, вибачте, власне, спілки. У нас, наприклад, перезагружена спілка, у нас за цей період вступило понад 1200 людей, молодих, нормальних, які вже, бачачи школи, школи драматургії, акторської майстерності, режисури, сценарії, ну, менеджмент, ви знаєте, скільки там, кожний тиждень якісь школи. Причому ми зараз беремо коло із іноземців, привозимо, і вони займаються з... Це такі дебри курси підвищення кваліфікації, добре слова. І багато людей просто, ну, хоче, знаєш, там... Я казав, давайте, беріть, це є не тільки якісь там, ну, там, якісь вікові люди там, да, це є багато молоді, прошу. Дивіться, ви ж кажете, що вам треба орієнтуватися на молодь, чому ви їх не берете в конкурс? Ви є в конкурс, в комісію. Ні, вони беруть тільки якийсь, я кажу, ну, приклад. Бугар, завод, я не пам'ятаю, якийсь там в Харкові це було. Добре, товариство, у нас буде блок, коли ми будемо, коли буде у вас можливість запитати, задати питання Богдана Дмитровича. Я ще скажу ще два слова, і ще ми поговоримо тут, ви послухаєте. А потім я скажу, що говоріть. Фас! Да, і тоді, звісно, ви зможете теж запитати те, що вас особисто цікавить, і почути якби на це відповідь. Богдан Дмитрович. Яке у вас найбільше театральне враження? Ух ти, класне запитання. От просто порвало. Ну, мені Бажар, от я з його Кабуки до сих пір пам'ятаю, Мориса Бажара, я дуже під величезним впливом. І Сільвіо Пуаркаретти, от це, мабуть, для мене два найбільших шоки. Єдиний момент, ще, який мені теж дуже сильно сподобався, я бачив «Атілу» Віднянського Януш Вітас, виставу років три назад в нього в Будапешті. Вона мене теж дуже сильно вразила. Там Саша Білозуб, він же ж працює в мене, сценографом і там. Значить, і це фантастична просто робота теж. Це такі, ну, такі для мене серйозні шоки. От, мабуть, ну, я не можу згадувати ці, знаєш, перегляди в дитинстві, ну, наприклад, в Большому драматичному театрі, там мені подобався Дударєва Парову дуже сильно, робота Товстоного, але це те, що, ну, живе, що ти бачиш. І, звичайно, мені дуже подобався Цимбалюк і Ступка, от, якщо подивитися їхній дует, значить, то... Ну, в темі я маю на увазі їхньому. Але саме от ті перші, взагалі ще таке дитинське. Театральне. Так, я дуже, я шість разів дивився, у мене це було таке. Не тільки враження, а й період, ну, хороший період навчання. Ну і, можливо, ще Моцарт і Сальєрі, хороша дуже робота теж. Ну, от, це такі, які якось постійно підсвідомості залишилися. Ідеальна вистава, або вистава наближена до ідеальної, 5 пунктів. А я думаю, що її немає вистави. Ну от, те, що обов'язково має бути. Першу чергу атмосфера. Раз. Першу чергу атмосфера. Я думаю, що однозначно хороший акторський склад, тому що якщо його немає, то треті концепція. Надзвичайно хороше четверте музичне рішення, якщо ми беремо про драматичну. Ну і зрозуміло ідея, що ти з того витягнув. Що ти хотів сказати, я розумію. Я теж дивився ще одне інтерв'ю з вами, яке брав у вас Олександр Андрійович Книга, директор, потім керівник театру Куліша. І ви теж якби з ним, що мені було якось, ну, не те, що дивно, а таке якби було враження, що ви з ним на ти, ви друзі, хто.
хто він такий для вас і для українського театру? Книга однозначно є одним з легендарних директорів театру. Mm-hmm. Людина, яка на сьогоднішній день один з найстаріших, бо ви знаєте, що старіший є Кропивницькому mm-hmm. фестивалі, йому вже 51 рік. А тут вже я не пам'ятаю, який. Ну, це теж десь з якогось 92-го вони почали. Чи 17? Який? 23. О, вже 23-й, бачите? Да. Це людина, яка зробила мені помену. І я вже думаю, що за це йому можна віддати всі почесті. І книга для мене дійсно товариш. Ми не дружимо, не спілкуємося. І дуже багато речей я вчився в книгі. Саме от керівництво менеджменту? Ні, чи саме в понятті дирекції фестивалю. Багатьох речах, тому що так виходить, що книга приїхав до мене, щось подивився і сказав, що поїхав робити все. Так що добре, товариство. І книга ще людина, яка в нетеатральному місті, Херсоні. Індустріальне таке місто. Нетеатральне місто. Це не є тобі там. Це не є Тернопіль, там. Це не театральне місто. Зробив театральне місто. Хочете чи не хочете? Він прищепив це, і туди ходять люди, це певна традиція, їм це подобається. Тому я думаю, що один з найлегендарніших українських керівників. Будь ласка, товариство, хто має питаннячко? Будь ласка. Так, добрий вечір. А у мене таке запитання, воно зараз виникло. Скажіть, чи ви дивилися наші перезапуски рок-опери Моцарт та Нотр-Дам де Парі саме з виконавцями шоу «Голос»? На жаль, не дивився. Я двоєчник. Не дивився. Я знаю дуже добре цю оперу, ми виконуємо. А як вас звати? Катя. Катя. Ми виконуємо в наших концертних два номери, там виконуємо. Але і це хороший дуже матеріал, я би навіть хотів його мати в репертуарі, але ми не знаємо, як добратися до авторських прав. Так, вони розпалися, я не знаю, чому навіть. Ні, вони не дають, вони дають тільки на концертні виконання, але на постановку, на продаж квитків, вони дають ще на фестиваль теж можуть зіграти, а на фестиваль це безоплатно. А так в репертуар вони не дають. У нас нема з ними якогось фідбеку. А Нотр-Дам де Парі, якщо перекласти українською та поставити її? Це ідеально. Бель вже є українською, тобто це колись на шоу показували. Ми теж виконуємо тріо і дві арії. У нас є в концертах, але самого немає. Ну, розумієте, це ж найкращі зразки. Це так само, як Шекспір в театрі. Так само це в топи мюзиклів, ну, якщо ми не беремо Вебера, якщо ми не беремо останню хвилю, бо ми беремо, якщо беремо останню хвилю розвитку мюзиклу, зрозуміло, що це Ллойд Вебер сьогодні. Ллойд Вебер взагалі, як скажімо, вершина англійського мюзиклу і світового мюзиклу. Ну, можливо, Прес Гурвік. Для мене мій улюблений, один з улюблених, це Прес Гурвік французький. Але це все зв'язано з тим, що вони не бачать сьогодні Україну для себе як ринок. Ну, от, розумієте, Болгарія має 7 мільйонів населення, у них йде Мамамія, у нас не йде. Я їхав в Болгарію, домовлявся з Пламеном Карталовим, щоб він поставив нас, і вже зараз ми до фіналу доходимо, надіюся, в таку хвилину скажу це, що він буде ставити, в нас з'явиться «Мамамія» як мюзикл на сцені. Значить, і то через третю сторону, через Болгарію, на Україну не дають. Ну це бред. Розумієте? 7 мільйонів – це майже Київ. І ціла Болгарія, і країна на 42 мільйони. Чому? У нас дуже погана історія з агентством авторських прав. Там постійно пропадають гроші. Там постійно вони не переплачують третім. Я вже казав, давайте напряму з нами. Ми будемо напряму відраховувати вам, а не через агентство авторських прав. Бо навіть ніяк не може це закінчитися реформа. Там жах. У нас там пропали теж кошти. Там взагалі в Україні раз щось 15 мільйонів пропало. Все, хорошо. Вітром здуло. Вітром здуло. Будь ласка. Це буде просуватися. Так, звісно.
Ми знаємо, що в цьому році ви ще одну вершину покорили і стали художнім керівником в Національному університеті театру, кіно і телебачення імені Карпенка. А це Національний університет? Університет. Хочу запитати, ви набрали акторів, ви набрали студентів на перший курс. Яка ціль? Ви хочете оновити трупу оперети, чи тому що кажуть, що Струбинський хоче акторів оперети виховати, чи якась інша ціль якби цього курсу є? Сумно тремтіти грає, звісно. Ні, ну розумієте, ми сьогодні не можемо взяти на роботу людей з консерваторії, тому що нас не перепрошую, якщо не задовільняє рівень там. А з театрального інституту там взагалі немає жодної співочої людини. Я повернувся через 17 років назад до інституту театрального. От рівно, коли я очолив театр, я пішов з курсу, я довів курс перший і пішов. Я отримував, я до сих пір маю такі смски, знаєте, коли там діти плакали, тому що я кожен день був з ними. Кожний день. Значить, зараз я менше там, але я стараюся все рівно їх не так, щоб є педагога, і ти там прийшов, знаєш. Я не хочу повторювати помилок, які колись там повторював деякі керівники, коли приходили просто на іспит і все. Ні, для мене мета все-таки зібрати таку хорошу команду, яка могла би виховати хороших, якісних молодих людей, які могли би бути першими на українській сцені. Ну, їхнє право вибору, де вони будуть працювати. Я перепрошую, може грубо зараз прозвучить, але для того, щоб працювати в опереті, треба мати дуже хороші вокальні дані. Розумієте? Ну що ти прийдеш там? Уже й подано будеш ціле життя носити чи що там. Ну, розумієте? Це перше, друге, для мене це дуже велика ностальгія зараз. Що я повернувся, я 5 років відмовлявся від курсу. 5 років кожний там Богдан Дмитро вже програму під вас. І вони хотіли, щоб я набрав саме з музичним уклоном. Я кажу, я в консерваторії не можу набрати, я режисерів музичних там 2 місяці потерпів і пішов день. Тому що ну, це нереально було, розумієш. Ні, але це дуже добре. Вони мають бути виховані в різних напрямках. Розумієте? Це тільки плюс. Сьогодні потрібен універсальний актор. Сьогодні потрібний і. Він буде цінуватися на ринку дуже добре, якщо він буде, якщо вони музично грамотні будуть, розумієте. Тобто я би сказав так, ну, гармонійно вихований актор. Колись Курбас сказав про розумного Арлекіна. Ідеальна модель Курбаса, як він сказав, я бачу актора як розумний Арлекін. Тобто Арлекін, да? Але дуже мислячий. І мало того, Курбас колись сказав, що найскладніше це працювати в музичному театрі. Це ж його теж, якщо ми будемо аналізувати, це теж його вислів. Чому? Тому що актор музичного театру має мати все, він дуже добре має володіти дихалкою, да? Діафрагмою. Танцює, танцює, потім зупинився і так, Вася, не задихали там, розумієш, там, а партнеру щось говорити там. А зупинити, ну, майже ніби його включили як робота, розумієш. Дуже добре діяти треба. Тому он. Я не знаю, а що такі є слухи, так? Такі слухи? Ні, якби я набрав студію при театрі, розумієте, і це. Але в нас, по-перше, немає куди набирати вже. У нас там конкурс, я з 50 людей обрав одну людину, і то тільки на третій тур. І на третьому турі ми передумали. Нема, дуже складно. Розумієте, я хочу на сьогоднішній день мати вже, ми набрали, у нас дуже багато ігрових акторів, скажімо, характерних. А я хочу сьогодні, я шукаю сьогодні тенора і сопрано. Героя і героїню. Я не можу, у нас в планах Сільва, значить, кардинально характеру іншого, але ми оголосили ну, зараз конкурс. Саме ми не можемо приступити до постановки, бо у нас є в трупі свої. Нас є, але ми шукаємо нові імена, розумієте, ми хочемо. Тому що ці люди всі, вони виїжджають. Ну, чи ви зрозуміли, у мене з театру поїхали, ну,
Я у 2017 році провів опери Європи. Я привіз в Україну 166 керівників оперних театрів світу. Уявляєте, музичники, хто знає це, було 3 дні, 17, 18 і 19 травня там. Значить, ні, 18, 19, 20, перепрошую. 17-го приїзд. Значить, і ми провели в рамках цього форуму «Опера Європи», провели конкурс. Ну, я хотів показати голоси і все. Так що ці керівники, пане, забирали половину. Для «Скала» поїхав хлопець там, Варшавську оперу поїхали, в Баварську оперу поїхали. Розумієте, ти виховуєш, їх виховуєш. Да, мені серце краялось, мені важко було, мені десь там неприємно було. Але я що можу зробити цій молодій людині, яка приходить мені, каже, Богдан Дмитрович, я дуже люблю, ну от я, ви мені дали там дорогу в житті, щось там мені розказує, якісь слова там, ля-ля-ля. Ну, але я хочу жити, я хочу квартиру мати. Що я йому можу сказати, коли він там за 5 років купляє в Києві квартиру? Розумієте? Ну, тому тут питання не дуже складне. Але це є актори драматичного театру і кіно. У нас не є актори музичного театру і кіно. Не питання, що вони можуть брати участь і мають брати в різних театрах і набратися досвіду, але брати когось там, це є право вибору. Це є право вибору, розумієте? Будь ласка. Все, я вичерпав всі запитання. Є. Два питання. Перше питання. Ваше ставлення до Зеленського, як до актора, як до політика. Це два питання? Ні, це перше питання. А це перше питання, так. А друге? Задавайте. Ні, потім буде друге питання. Зараз не стоїв, як відповідь. От це провокатор. Я думаю, що Зеленський не є актором. Зеленський є все-таки естрадником хорошим, розумієте. Але, ну, на мій погляд. Якщо говорити, що все-таки є, ну, така внутрішня психологічна складова, він все-таки дуже хороший, можливо, кіношний ще. Значить, а що до президента? Ну, ще не закінчився його. Ще не закінчився. Мені подобається, скажу відверто, я не сприймав і не голосував за нього, але мені подобається його внутрішня трансформація зараз, що він стає проукраїнським більше. Може так час за його. Якби він з цього починав і робив ці, бо ми дуже багато втратили на міжнародній арені через... Ми втратили весь клуб, який створив був Порошенко, і коаліцію, яка була антипутінська, розумієте, в Європі. Ми її втратили. На сьогоднішній день на шпальтах газет в Європі ви не знайдете питання теми України. Все. І люди вже звикли. І сьогодні почати в Європі полеміку про Крим. Ну, да. Люди вже звикли. Тобто гарячий період прийшов, і ми як українці, як не ми як українці, скажімо, український народ, а як влада, яка в той період, ми це втратили. Ми не добили, не дотиснули. На сьогоднішній день ви подивіться, як ми з Радою Європи важко вибиваємо вже ці санкції. І вони бачать, у нас же ж оборот з Росією збільшився за період війни, а не зменшився. Товарооборот. Вдумайтесь в це. Можете так це помилки Зеленського чи кого? Я не розумію, але я думаю, що це всі разом. І уряд, і Європа каже, чекайте, у вас можна, санкцій нема, а ми маємо страждати, наша економіка, через те, що маємо у вас. Ми самі не задаємо цей приклад, не показуємо його, розумієте? Я вичерпав питання. Давайте, я і так забагато говорю. Давайте друге питання. Ні, дякую. Богдан Дмитрович, скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до акторів без освіти акторської професійної? Сідайте. Як вас звати? Міла. Міла. Гарне ім'я, так? Да? Це та Міла, що? Людмила. Просто Міла. А, Людмила. А, Міла. О. Ви знаєте, є дуже багато світових режисерів, які навпаки знімають свої кіно акторів без освіти.
Ми знаємо відомий фільм «Асса», де Тетяна Друбич знімалася, вона медсестра. Просто взяли її натуру, ну, все, що підходило режисерові. Якщо людина актор, якщо в неї є органіка, якщо це актор, то я ставлюся дуже позитивно. Ну, розумієте, я можу подивитися людину, я бачу, як вона грає, я ж не питаю в неї диплом, розумієте? Покажи. Покажи диплом, та. Ну вона все, розумієте? А то, що потім для мене буде відкриття, я, ви не маєте освіти професійно, так? Це для мене буде відкриття, але для мене навпаки це буде, о, це, що це талановита людина. Якщо людина талановита, я скажу таку річ, знаєте, от, але я скажу таку річ, навчити нереально. От, якщо ти набираєш талановиту людину, от талановиту людину, ти випустиш талановиту людину. Ти можеш дати їй дорогу, фах дати, техніку акторську там. Ну ти не додаєш їй таланту. Вона або є, Бозя поцілувала, або не поцілувала. Розумієте? І все. Тому дуже важливо набрати природу. От природа може розвиватися. Є люди, знаєте, в мене був випадок студентом, в мене був пацан, я був мені 26 років, а йому було 23, він був моїм студентом. Значить, він до вас на вибух, Богдан Дмитрович? Ну, а чому ні? Питання в іншому. Він, я його бачив ще не під сутою. Знаєш, в мене взагалі не було ніколи вихідних. І зараз так живу там. Коли чую вихідний, для актора, це капець, щось таке. Хто-то тепер писати треба трудовий закон, чому там? Ладно, ладно. Значить, і я бачу його на підготовчих курсах. Значить, він вступив з п'ятіркою, а випустився з трійкою. А той, що вступив з трійкою, випустився з п'ятіркою. Так я до відповім, ще робота, ну, робота над собою. Тому що можна бути талановитим і все його прогавити, як там пішло в народ. А можна бути, тому робота над собою. Тому що можна людину навчити ритм, можна техніки навчити, можна зрозуміло стічну мову навчити. Дати основу, дати розуміння, дати аналіз. Але як ти його навчиш любити професію? Найбільше, колись я ви знаєте, колись я питав Едуарда Марковича, Едуард Маркович, ну, скажіть, як ви набираєте людей в театр? А я ну, тільки йшов, і він мені, як знаєш, я йшов з його курсу, знаєш, він мені там якийсь здавав ЦУ. Там. Він каже, я ну, кажу, ну як ви набираєте? Приходять там щось таке. А не, я не відчуваю там. О, він каже, це перше. Це дуже добре, що ти не відчуваєш, а ви відчуваєш. Це перше. Ну він мені дуже сказав, головне, що вчитель хороший був. Я оцього не розумів. Інколи може бути такий класний актор, ну зараза тобі скільки нервів. І атмосферу в театрі так з'їсть. Тягне на себе одіяло. Він не ансамблевий, він я тільки звізда, розумієш, і вбиває все. І немає, йде руйнація така. Тому дуже важливо, якщо актор ансамблів, якщо він ну, якби сам розвивається, іншого розвиває, допомагає. У нас, наприклад, є така ситуація, коли вводиться інші актори. Я бачу, що та людина, на яку вводиться на її роль, вона іншій допомагає, розумієте? Це дуже хороший показник, дуже хороша атмосфера, коли не ах, щоб ти провалився, розумієш? А навпаки, бо тому що це колективне мистецтво. В театрі немає випадкових речей. Знаєте, недаремно казав колись той самий Станіславський, розумієте, що це шестеренки там одного механізму. Це недаремно, тому що немає випадковості. Уявіть собі, ви приходите в театр. Ви прийшли в театр, значить, і в театрі ви актор, прекрасно зіграли, стали там, встали, а ваші коліна білі. Не поприбрала прибиральниця. Немає випадковості, розумієте? Все, і вже актор, вже люди дивляться на ті коліна там, на. І тому немає простої людини в театрі. Від прибиральниці до короля театру, актора, як казав той самий Станіславський, розумієте? Тому треба розуміти, що якщо людина, як сказати, любить свою справу,
це вже мені додається 50% музики. От дуже важливо дати ген, такі от зерно посадити, любові до справи, до професії. Все. Якщо це буде, якщо це вдасться, наприклад, от якщо мені вдасться це підливати, то тоді можна сказати, що це будуть люди театру. Розумієте? Дуже важливо, от ще якось коли набрав курс, хтось там щось писав, пам'ятаю щось. Ну, щоб вони, зробіть з них людей. Ну, як я можу з них? Ну, да. Тобто, ну, максимум знаєш, що дуже важливо, щоб була людяність. От, коли людина ще попадає нічелик говно, то це хорошо вже. Перепрошую за мій французький. Добре, будь ласка, ще хто? Добрий вечір. Богдане Дмитровичу, що вас вражає? Дозвольте поцікавитися. Вражає? Так. Та що мене вражає? Я як кожна людина, мене вражають якісь відкриття нові. От я щойно повернувся з Португалії, мене вражає ця країна просто своїм ставленням до культури. Мене вразив центр, у нас була велика конференція Євразійської театральної асоціації, членом якої я є. Значить, і у нас було 15, а 16 було в Іспанії, там 120 кілометрів від Сантьяго де Компостела, там містечко на 80 тисяч населення, ну майже. І мене вразив центр культури, який вони побудували. Це нереально просто, розумієте? Не бачу фотографії. Це нереально, це вони в вигляді гір зробили. Мене вражають прості речі, я можу здивуватися якомусь листку, там, я його можу фотографувати. Там. На сьогоднішній день я думаю, що багато мене вражає хороше якісне кіно. Я ну, якби, взагалі зараз багато дивлюся. Тобто якихось немає моментів, от мене це вражає, це не вражає. Ну, знаєте, мене вражає людська наївність, я дуже вважаю, що особливо, якщо це в актора є, і він зберігає в собі цю дитину, все, який він не був, в якому віці, знаєш. Так? От я працював з Василем Башою, я зробив з ним декілька робіт там, і я хочу зараз повернути, можливо, на сцену 77. Кожен день про це думаю, чесно, от кожен день, кажу, треба йому позвонити, і щось не стримуєш. Він ще про це не знає. Алла Загинкевич писала музику, а Алла зараз вже така... Що є? Що? Не віде. А. Може, йде. Капець, а я сиджу, розвалився, як кабан. Все. Якщо віде, то я про те, що може він дивиться і сам дивиться. Ааа, господи, Вася, привіт. Ні, ну я до того кажу, що хочу зараз повернути, і оскільки Алла там же ж написала зараз слово про це вишивання, то вже. Алла починала взагалі ще ніким тоді, коли не робила. Вона робила мене перкусію. І хочу повернутися до цієї роботи кожен день. Ну він не вражає, він постійна дитина. Такий діду вже знаєш, 6-7 років. Очі. Ну дитина. От постійна дитина. І дивися, ніби навіть. Вася, вибач. Ну такий, знаєш, якийсь. Ще почти. Нема? Міла. Скажіть, будь ласка, який ваш улюблений український режисер? Ну це таке провокативне питання. Я не знаю, бо хотіла. Ні, мені знайдувалася робота у Рустика Дожжепільського. Мені подобається Бакіров. Мені подобається Бакіров. Я б декілька робіт його бачив, вони мене це. Я, на жаль, не бачив зараз от молодих всі. Він мені робити має виставу в Ані Уривській, але я не бачив жодної його роботи. А він, ми з ним домовлялися що про одну, він мав робити, ну, не хочу це заявляти зараз. Зараз ми домовилися про іншу роботу там. Ну але я якось так мені Вергеліс його радив Олег там цей. Ну от, мабуть, а Ростислава я просто бачив, тому я знаю. А
от я не бачив жодної роботи Станіслава і не бачив жодної роботи Живопрядка там, на жаль. Я маю оці якісь для мене хороші моменти, канони. Я вже сьогодні казав, що 6 раз дивився Данченка з Девлі. У мене така якась є історія. Я дуже радий з того, що Тед Франка відновлюється, тому що був період великого занепаду. Дуже добре, що прийшли молоді зараз. І років вже 2, коли Діма прийшов, то театр міняється на сьогоднішній день. І це величезний плюс просто. Тому що хочете чи не хочете, все рівно у нас є якісь флагмани, там, знаєте, і Національний театр Франка, як один з показників і зразків українського театру має. Хоча зараз вже 2 національні, вже трошки вже... Івано-Франківську теж. Та ще ж і молодий національний, і в Дніпрі, то... Добре, ще, так. Да. Ще питання з приводу, ви так натякнули, що зараз дивитесь кіно. Що вражає в кіно українському, які роботи? Я не дивився зараз українське кіно. А ви сказали що? Я сказав просто кіно взагалі, не сказав українське кіно. А українське не дивитесь? Ні, не те, що не дивлюсь, ну не дійшов ще, роком не дійшов ще. І як ставитесь до медійних акторів, чи відпускаєте своїх акторів на зйомки, і театр, кіно, як? Та я вважаю, що це величезний плюс, розумієте? Медійний актор – це бонус для театру. Хороший бонус – це плюс. У мене немає тих моментів, я навіть хочу сказати, що на сьогоднішній день, якщо б хтось навіть і пройшов певні кастинги з дітей, там ступень, я би тільки їх підтримував. Чому? Ясно, що вони не мають це робити в урон навчанню, знаєш, типу, я пішов у баню, я тільки знімаю. Ні, це не може бути. Це неправильно. Є навчальний твій процес. Монастир, все, ти йому служиш там, хочеш не хочеш. Але це плюс, розумієте? Це трохи інше, звичайно, тому що це типаж, кадр, це інше. Але я думаю, що такий актор буде тільки надбання, розумієте, тому що він отримає школу від іншого режисера, від медійника, від кінорежисера. Тому це плюс. Це плюс. І я не знаю, як буде наступний рік там, бо скорочує фінансування, на жаль. На українське кіно теж там щось зменшують. Але те, що українське кіно на сьогоднішній день є багато студій своїх комерційних, це плюс тільки. Я думаю, що ми можемо вийти на світовий ринок, якщо у нас збільшиться фінансування у 5 раз. Тільки тоді ми можемо бути про щось говорити. Але ми маємо гордитися. Всі голівудські фільми, включаючи «Пірати Карибського моря», знімалися саме придуманими камерами українців. Ми маємо це знати. Чого на сьогоднішній день Міністерство культури це не рекламує? А ми маємо це знати. Розумієте? Ми це запам'ятували. Ми маємо це знати речі. Ну і знаєте, зараз цей випадок, що на зйомках українку були. Це теж українці, розумієте. Тобто ми багато не знаємо про себе. Дуже багато. Взагалі ми сильна нація, де ми маємо любити і як пояснити. І рекламувати. І рекламувати. Не соромитися. Оцей комплекс. Другу меншу вартості треба собі вбивати кожен день. Розстрілювати. Зранку вставати і розстріляти. І ти жити далі. Ми дуже сильні. Ви розумієте, я приїжджаю за кордон, я дивлюся виставу, я бачу, скільки співає українців там. Розумієте? Мало того, ми бачимо інші вистави, я кажу, боже, то наші театри набагато краще. Я вам чесно кажу. Ні, є моменти, коли вам. Мене, наприклад, Коцький вражає. Я один з найкращих зараз режисерів європейських, який для мене є просто першим. Спитати на тему анестезію питання задати. От у нас багато театрів в Україні, в кожній області, навіть в деяких областях, там по декілька театрів. І вони, мені так здається, живуть трохи таким окремим життям. Так, на жаль. Да. А от чи є ще якісь такі програми НСТДУ, які допомагають, от, наприклад, в інших країнах бували такі програми, де якось йшов якийсь обмін між театрами, і, можливо, театри більш успішні приїжджали в театри, які трошки застрягли десь.
Ага. В далекому минулому. Ну, я не знаю, ви, мабуть, не дуже багато знаєте саме про спілку зараз. Я скажу, що за 27 років незалежності, 27, бо я починав гру робити цей Great Real Art, велике справді мистецтво, національний Оскар театральний. Це саме нам вдалося нашій команді зробити за роки незалежності, бо всі говорили про премію. Треба, ніхто це не міг зробити. Руки доходилися тільки до мене. Значить, і що ви думаєте, у нас же ж як працює? У нас працює, що ми об'їжджаємо, нам подають заявки, ми об'їжджаємо всі театри в Україні, передивляємося вистави. Працює 10 експертів. Значить, і вони дивляться вистави. Відбирають вистави, відбираються в чергу 3-4 вистави там. Ну, лонг-лист, да, шорт-лист, лонг-лист, значить, і потім вже на фінал ми привозимо їх, це теж обласні театри, ми привозимо їх в Київ. От, минулі роки, два перших, минулий рік ми робили тільки онлайн, тому що була заборона, вручення було. І нагородження. І нагородження, так. Значить, і ми фінансуємо, ми кожному театру даємо 50 тисяч гривень потім. За тому, але моя ідея в нову виставу вкладати ці гроші. Не проїдати. Це прекрасно, що такі зміни відбуваються. Ні, я зараз закінчу. І ми ці вистави привозимо, і ці обласні театри приїжджають до нас завдяки нам. Розумієте? Завдяки нам приїжджають. Цього року ми гру будемо робити у Львові. Значить, це теж наше ноу-хау, щоб воно не тільки зациклювалося в столиці, розумієте. Це перше. Друге, у нас в програмі є школи, у нас є фестивалі недержавних театрів. Лабораторії, у нас проведено декілька лабораторій драматургії, написано нових, от навіть оця Льога Шуркова, Лена, її от Чапаєв, щось там є ще якась п'єса. Це вона була нарочена саме на лабораторії драматургії Національної спілки, яку Паша Ар'є разом з нею зараз вже проводить. Тобто дуже багато комунікаційних речей, саме от наша задача, коли ми вибираємо заявки там у журі, я стараюся, щоб це люди приїхали з регіонів, розумієте, щоб люди приїхали і не зациклюватися на київському театрі. Театральну децентралізацію беруть. Так, на однозначно. Тому що, знаєте, немає в театрі, не може бути периферії. Не може бути, може столиця бути в іншому регіоні. Ну, з приходом Росіка Держипільського змінилася історія сприйняття Івано-Франківського театру, розумієш? І з Бакіровим змінилася спочатку в Донецьку, а потім в Чернігові. Тому що вони є особистості, вони вкладали, ну, міняли, розумієте? Не можна, о, тільки в театр в столиці. Ми можемо подивитися інколи дуже гарну роботу взагалі. Іншому, в такому якомусь невеличкому лабораторному театрі. Вона може бути на дві голови вище від театру Франка там, чи від іншого національного театру. Тому тут це залежить від того, як склалося в цей момент, тут і тепер. Ще, будь ласка. Браво. Ще два питання. Доброго вечора, мене звати Олександра. Я хочу вас запитати, які ви рекомендації можете дати молодим акторам, які тільки починають свій шлях, для того, щоб досягнути якогось успіху у професії? Боже, ти мій, це кому щось порадиш? То... Просто цікаво дізнатися ваші успіхи. Я думаю, що молодий актор має дуже багато перше читати. Читати. Просто дуже мало. Це перше. Що, тобто з мотивації, да, з такої. Далі дуже важливо, щоб він був постійно в тренінгу. Якщо він буде в тренінгу, він буде вбирати в себе, розумієте. От, не стирати з себе, а вбирати. Тренінги можуть бути різні. Тобто він має ходити, якщо в нього є майстерня, то впитувати все, що дають йому майстри, там, педагоги однозначно. Тому що процес навчання відбувається інколи непомітно від нас, розумієте? Ми хтось щось говорить, і ми потім гоп, дивимося і відкриваємося для себе, там, чи дивимося якесь кіно і починаємо аналізувати, кажемо, слухай, так мені це колись сказав той-то. Розумієш, ми так от. Тобто це друге, надзвичайно, і третє, ну, мати свою наскрізну дію по життю. Що мається на увазі? Я зараз поясню. Тому що можна зламатися, розумієте?
актори молоді дуже багато зневірюються, розчаровуються. А, не розчаровуватись, розумієте, це до третього пункту. І вірити в себе, тому що, розумієте, треба вірити, тому що може бути такий момент, що вас один режисер не відкриє, а другий відкриє. От я, наприклад, стараюся зараз давати різні напрямки психологічної, різні педагоги, кожен з кардинально іншим мисленням, але в одному напрямку. І навіть коли ми привозили майстрів, ми привозили декілька коучів, мали зараз бути теж від'їжджати в іншели, там заходили актори на корону, і ми перемістимо це на листопад. І вони працювали там з тренером з Турції, з Італії. І кожен з них все рівно говорить про партнерство, про спілкування, розумієте? Тобто різними словами, але дивишся, одні ті самі напрямки, розумієш, один той самий. І їм треба постійно вкладати. Тобто не розчаровуватися і вірити в себе. Тому що може бути такий момент, от, коли вам, знаєте, щось не виходить, вам здається, все, світ програв. Я програла все. Є така дуже хороша книга у Коха 80/20, да? Ну, всі знають цей закон. І дуже важливо, знаєте, ще один мій улюблений автор, Наполеон Хілл, значить, в нього багато є книг хороших, одна із кращих, «16 законів успіху». Ну, наприклад, він говорить про одну дуже важливу річ, знаєте, про віру. От я просто хочу приклад довести до віри. Значить, шукали золото там, шукали, копав, зневірився, кинув лопату і пішов геть. Другий прийшов, взяв лопату, копнув на пів штика і попав на цю золоту жилу. Тобто іншому не вистачило, знаєте, було на пів штика віри своєї в себе це. А другий момент може бути, от я сам по собі знаю, я коли по менеджменту там проводив певні тренінги от, по лабораторії у нас там в спілці, то я вам скажу таку річ. От уявіть собі, ви ну, шукаєте, наприклад, навіть продюсування, шукаєте кошти там. Значить, є 80%, да, є діл, є 20%, щоб, ну, щоб було 100%. Запам'ятайте, 20% – це потенційні люди, з якими з вами будуть спілкуватися. Вони вийдуть на контакт, візьмуть трубку. Значить, 15% – це люди, можливо, які навіть з вами зустрінуться. Ну, 15%. Тобто, якщо ми беремо по людях, то це 15 людей, звичайно. Да? 10 – це ймовірні потенційні фінансисти. 5 – це гарантовані. 5 – це гарантовані. Розумієте? Тепер уявіть собі, ви берете, дзвоните. Дзвоните. Вас послали раз, другий, третій. І уявіть собі, добре, якщо ви подзвоните і попадете у двадцятку. Ну, і у цих 20 потенційних, які з вами спілкуються. А якщо ви 80 дзвінків зробите, уявляєте, скільки у вас буде недовіри вже? У вас будуть руки опускатися. Тому невідомо, де буде момент, чи на шляху, на початку вашого шляху, ці 20%, розумієте? Чи ви пройдете оці, через 80 оці терни, обіб'єтеся, зневірити, розумієте, оці жорнова, і потім тільки вау, еліка, 80, цей 20%. Я не знаю, що я зрозуміло пояснив. Так, так, зрозуміло. Може, прошу. Там було... Давай, я можу. Я хотіла запитати, який є для вас хороший актор і на що ви звертаєте увагу при відборі взагалі акторів до себе в виставу або не в виставу, або в театр? На що ви звертали увагу, коли ви відбирали акторів на свій курс майбутній? Що головне і цінне повинно бути, які якостями повинні? Кардинально два інші питання на курс і на і в театр, тому що театр ми беремо у відповідності до того, в першу чергу, голосу, яка нам потрібна виконання партії, розумієте? Беремо під партію, зрозуміло, дивишся. От в нас прийшла, наприклад, дуже хороша дівчина, ми вже її ну, майже були взяли на цей, але вона непогано співає там, ну, скажімо так, добре співає, але коли почав її розминати і задавати якісь завдання акторські, і зрозумів, що вона може тільки співати. Розумієте? Вона концертна. Тобто вона не зможе від початку до кінця провести роль і взаємодіяти з іншими. Вона відспрацює, відспіває,
і далі буде як баран стояти, і як дуб. А якщо ми говоримо про драматичного актора, який він для вас? В першу чергу це однозначно, це має бути органіка, якщо її немає, і чарівливість. Все. Ну, от, хто чарівливий, ну, знаєте, та, позитивно і обаяльно. Якщо в нього є, це, ну, все. Ну, і грамотний, зрозуміло, що актор не грамотний, що би ти з ним не говорив. Мислячий. Так, слухайте, так це мільйон, дивіться, тут вже хотіли одне питання, а ну, мислячий, органічний, з хорошим голосом, з тембром хорошим. Він може бути дуже хороший, але він типу слабим голосом говорить. Ну і що ти будеш там не робити? На Гамліта. Па Акімову! Найсільше був такий режисер відомий Акімов. Значить, в нього хороша книга є, театр, значить, і не тільки театр. Значить, він свого часу робив експеримент. В нього Гамліта грав Товстун, Бугуляра. І бить він не бить, він зробив алкоголіка таким. І тут зарівали, він бить не бить. Зараз це історія. Чому? Одеський час. Гамліти різні бувають. А тут вже європейські гамліти. Добре, будь ласка, питання там було. Добрий день, Богдан Дмитрович. Добрий вечір. Мене звати Іван, я навчаюся на вашому курсі. У мене до вас питання. Коли прийдете, от ми знаємо, що ви здолали дуже великий шлях, дуже довгий шлях становлення від сільського хлопчика до генерального директора театру оперети. І в мене виникає питання, чим ви саме надихалися увесь цей довгий тернистий шлях? Капець. Дякую. Та я не знаю, та багато речей є. Я думаю, що в першу чергу це якісь внутрішні стержень. І от якщо тобі є характер внутрішній стержень, ти хочеш щось змінити. Я, наприклад, не можу, я дуже неспокійна людина, я не можу жити, бо ти щось не зробив. Навіть якщо вже щось зробив, тобто чекаю, люди там ціле життя це не зробили. От. І я от навіть це зробив, я вже на другий день, мені вже хочеться ще щось змінити. Тобто в мене якийсь голод постійний є. Я не знаю, як однозначно відповісти на це запитання. Якийсь внутрішній, ну от так, це кажуть, я навіть читав, що це якась хвороба. Але мабуть, жадоба до змін, це от є момент, розумієш. Ну, жадоба в розумінні не жадоба, вже там, знаєш, там, а якесь бажання до змін. Я ловлю кайф, коли я щось бачу, коли щось в театрі міняється, коли щось в людині там міняється, коли ти бачиш якийсь міні-успіх там. Я наскільки від цього отримую величезне задоволення, що мене це зразу надихає, думаю, вау, класно, треба далі робити. Тобто не відбувається оце вигорання. У мене був період, коли я не отримував задоволення взагалі ніякого. Що вони там не зробили? І слава Богу, він минув, Господи Боже, дякую тобі за це. І я отримую зараз, знаєш, я накачуюся знову. Я навіть після сьогоднішньої зустрічі буду десь там думати. Я, звісно, буду себе з'їдати, що я там на камеру щось не так сидів. Здравствуйте. А тут... Богдан Дмитрович, ви в нас 50-й, і ми... Ми вирішили ще одну опцію запустити якби, наш проєкт у нашій зустрічі і спілкування, і знову спілкування, і комунікація між театрами. І три учасники проєкту «Весна» минулих разів, минулих років, задали вам запитання. І вони теж дивляться це в і ми хочемо якби це продемонструвати, щоб ви це почули. Всі це почули, отакий у нас планшет з клавіатурою. І це Дмитро Гусухов, головний режисер Хмельницького театру імені Михайла Старицького. Він був теж у нас колись в проєкті. І він теж якби задав питання вам. Я одне велике вухо. Так.
слухають. Ми всі це теж зараз. Що не спрацює? Не спрацює. Не має права не спрацювати. Це питання, щойно прозвучало питання до Міністерства культури. А, ну от він відповів, ми дійсно провели дуже гарний фестиваль для недержавних театрів, вільна сцена, ми його, ну щоб ви зрозуміли, приїхали було декілька недержавних театрів з різних куточків України, і ми зіграли, наскільки я пам'ятаю, понад 40 проєктів там. Питання аматорського театру. Колись Верхацький дуже багато займався цим. І навіть написав книжку. Він дуже цікаво це назвав. Професійна робота у самодіяльному театрі. Значить, я думаю, що ми не в змозі об'ять необ'ятне. Я йому маю відповідати. Ну, я думаю, що ми не в змозі нам би з, як кажуть, з професійним і державним театром якось спробувати щось скомунікувати достатньо хороше. Але цього року, коли я був при Пленицькому, в мене народилася дуже гарна ідея, оскільки там був хід перед відкриттям, коли ми були вже в. Це взагалі надзвичайно крута історія. Я хочу туди поїхати з студентами, посадити дуби. Там вже є ці дуби, може десь через 5 років ми будемо туди їздити, підливати його. А це посадив такий інтернет? От я хочу цю ідею якось. І мало би, це має дивитися весь світ, їхати туди і дивитися. Тому що це надзвичайно потужна історія. Це я був радий. І в мене там був хід їхніх аматорських театрів, я був здивований, їх понад 50 там взагалі. В Україні цей жанр вже сам напрямок якось стихає. А тут я подумав, що це треба зробити якусь колись велику, гарну театральну ходу, знаєш, з аматорськими театрами. І коли йде
наприклад, на Open Air зробити, щоб вони грали вистави. Вони просто пройшли, вони пройшли, пройшлися, два слова щось сказали про себе і пішли. А дайте їм час, афішу, і там з такої години по таку грає, таке-то село, з такої по таке-то, розумієш? То в мене така виникла ідея, можливо, це якби моя міні-відповідь до того зараз, Дмитро, вам відповідь. На те, як би можна їх було долучити. Можливо, ми зробимо такий клич у нас на сайті, у кого є бажання. Може, якраз якийсь голова сільський каже, я хочу, щоб мій театр Кепка приїхав, розумієш, і зіграв. Ну, я не знаю, можливо, тому що ми не маємо на це фінансування, а розумієте, все впирається в кошти. Можливо, якби у них була якась сесія. О, гарна ідея, Міжіч, класно. От можна це зробити, діло можна. Якщо ти збереш свої театри, там державні, а Марківські театри в театрі, то я прийшлю тобі когось з тренерів, вони з ними попрацюють на три дні, роблять якісь майстер-класи, поділяться. Це може бути гарною ідеєю і стимулом для тих молодих людей, які ходять сьогодні і займаються в студійному театрі. От я зараз буду фортунувати ідеями, так що зупиняйте мене. Я тоді теж це підтримую і попрошу таку саму бригаду відправити на фестиваль «Степ» в село Подвірне. Добре! Я щойно взяв зобов'язання, я сказав добре. Ви чули? Камера писала. Хош не хош. Другий наш учасник – це Анатолій Левченко з Маріуполя. А чого я був учасник? Був учасник, він теж був у нашому проєкті, і Анатолій Миколаєвич, який керує своїм недержавним театром зараз, він дає питання. Дзвонок другу. А що за закон? Може, я його знаю, а не знаю, що це де. Він, мабуть, не ті цифри назвав. Про призначення, про конкурс. Ну, конкурс, це про зміни до закону. Про зміни до закону. Ага, зміни до закону, які зараз пропонують наші державні ваятелі, вони, в принципі, є доволі небезпечними, тому що, вони обмежують в термінах, я негативно до цього ставлюся, в термінах перебування на посаді, далі вони, наскільки я знаю, обмежують самі конкурсні комісії, віддають більше прав тому, хто проводить, але забирає звідти громадські організації. Тобто це може бути, що тоді, коли конкурсна комісія складається з 9 людей, 3 від колективу, 3 від громадських організацій, 3 від органу управління, чи це міністерство культури, чи департамент культури, чи обласне управління культури, я не знаю, ті, хто проводить конкурс, то зараз практично при цьому новому законі може бути така історія, що з'явиться 6 від органу управління. Розумієте? То це є практично, це практично є доволі корупційний закон, і я негативно до цього ставився. І третє. Я не знаю, може по деталях, якщо так його розписувати, то я міг би дати письмову відповідь. Ага. Бо я, мабуть, не достатньо ємку відповів. Я тоді, якщо зв'яжуся, якщо раптом, то це може бути. Добре. І третє питання, це від теж учасник нашого проєкту, ще перший сезон, це Євген Тищук, це колишній головний режисер Мухачівського театру, зараз він голова управління культури в Закарпатській ОДА.
Перша порада. Перша порада. Дуже серйозна. Знайти станок, який друкує гроші. Прийде. Ні, ну якщо серйозно, ну яка перша порада? Я думаю, що навести лад, якщо керівник, я сказав, хтось керівник директор, вже тут є дві складовини. Тут треба розділити. Це кардинально два інші полюси мислення. Якщо ти адміністративний керівник, ти маєш зрозуміти, навести порядок в канцелярії, ну, другими словами, документообіг. Перше правило – документообіг. Його структурування, навіть стерилізація там. Тому що це так, як сказати, ті судини, які управляють далі фінансування, мається на увазі бухгалтерія і кадри. От ці три кити, на яких базується робота, ну зрозуміло, що це кадри, це і канцелярія, це ще юридичні підґрунті. Це ти, на чому базується робота керівника. Далі, однозначно не боятися впускати інших режисерів, якщо ти говориш як керівник, давати їм ставити і не влазити ніколи туди. Ніколи не влазити, навіть якщо ти, ну, можеш тобі здаватися, що це погано, що це не так. Постарайся окремо з ним поговорити, але не казати там публічно про всіх там десь, як ставити тому чи іншому режисеру, розумієш, тому що це і його принижує, і тебе принижує там. Це, ну, така з набирати постійно трупу. Якщо ти знову ж таки художній керівник, постійно оновлювати трупу, тому що. Якщо немає змагання в трупі, корифеї думають, що вони незамінні там, вони починають диктувати, вони починають, як сказати, і така заскорузлість, застивання, повне застивання. Четверте, дуже чітко створити обличчя свого бренду. Ну, бренду мається на увазі театру, там, дуже чітко, чим ти займаєшся. От як ти бачиш цей напрямок, якщо ти не будеш, ну знаєш, от у нас в Україні проблема, ми не знаємо, що ми будуємо. Ми будуємо Україну без духовних цінностей. Так. По остаточному принципу, я кажу, фінансування йде кругом на театр, на культуру, на все інше. А з цього треба починати. Тобто чітко створити обличчя, я би так сказав, от, свого бренду, свого театру, свого напрямку та так далі. І п'яте, комунікувати з Національною спілкою терапевтів. Перше, з чого взагалі треба починати. Якщо всіх акторів, режисерів, прибиральниць, що вступили в Національну спілку, написати заяви, і оце тоді вам, і буде вам добро. Коротенькі питання, коротенькі відповіді. Що таке гроші? Можливості. Хто такий геній? Людина, яка працює над собою, скоріш за все. І людина, яка по-іншому дивиться на світ. Як ви ставитеся до перейменування вулиці? І позитивно, і негативно. Біц. Я далі не буду повторювати. Де найкраще? А скажу? Да, ну ладно. Кажіть. Справа в тому, що є дуже багато позитивних моментів з вулицями тими, які вже приросли, там, розумієш. Ну, наприклад, була вулиця Струтинського, а зараз назвали вулиця Болсуновського. Це я можу позитивно дивитися. Хоч би і прізвище міняти. Ну, це не є, так. Де найкраще місце на землі? Я думаю, що вдома, там, де ти народився, тому що як би, де би ти не було, скільки би ти ні, де не подорожував, приїжджають до мами і все. Це космос таке. Чому люди плачуть? По-різному, від радості, від горя, але плач – це очищення. Улюблена голівудська акторка, і за яку роль вона стала кумиром? Капець. Та мені подобається... Джулія Робертс подобається дуже, в принципі. Може, саме за красоту, не знаю, але мені ще подобається
Зета Джонс. Та мені багато подобається ідей. Я якось так. Навіть не можу сказати. Я думаю, що в Чикаго все таке. Але складне питання, я не знаю, що відповісти далі. Йдемо далі. Улюблений кінорежисер. Кінорежисер? Ой, Йоски, тут їх дуже багато. Один. Ну, мабуть, все-таки Феліні. Але я дуже люблю Бенюелі, я дуже люблю Антоніони. Ну, я не знаю, я люблю Вісконті. З тих таких... Так, ладно. Матеріал там, або п'єса, ну, одним словом, драматургічний матеріал, який ви ніколи не поставите, як режисер. Цілина. П'єса, там, знову ж таки, драматургічний матеріал, який ви не поставили, але от ви плануєте це зробити. Я дуже хочу, я вже казав сьогодні, Шонберга. Знедолення, ну, мізерабль. Це просто мене, я вже не знаю, як виходити з яких берегів, і що робити, як молитися до Бога. Але це буде в Україні. Так. От я зараз, це буде в Україні. Я завжди, коли щось скажу, це завжди збувається. Це буде. Українська музика. Або гурт, або це композитор, або це виконавець. От хтось, хто для вас? Мені подобається Океан. Я дійсно люблю його Океан. Мені подобається Один Каноє. Зараз української музики дуже багато крутої. Дуже. Мені колись Перкалава дуже подобалися. Я не знаю. Їх є багато. Два стереотипи про український театр. Два стереотипи? Ну що, український театр, такий театр або корифеїв, це стереотипне мислення, а друге, на мій погляд, що український театр не може, оце велика проблема, чи не можна, от це найбільша проблема, треба його ламати. Але зараз є ще один стереотип, я би сказав, третій, зараз тікають від того, коли не можуть зіграти, ідуть вкривляння, форму дуже багато, тому що актор стає інструментом, а не стає провідником. Актора немає. Є такі режисери, які використовують його як цей, зацементував, і актор нічого, ну такий холодний театр виходить, форми дуже багато, але він нічого тобі не дав. Не чіпляє. Не чіпляє, ти не маєш, немає ні душі, ні в актора, ні в виставі. Ну все так кльово, бо це, боже, там таке світло було, а як він от... Це кипець. Це теж дуже велика небезпека. Тому що, в принципі, в 90-х французький театр пройшов ці експерименти, знаєш. Вже зараз від Лягою вони повертаються, ну, покинув форму, а в нормальну душу актора. Остання книга, яку прочитав? Яку прочитав? Так. Я прочитав Бориса Джонса про Черчилля, це остання книга. Але зараз читаю Горенштейна і ще не дочитав. Ще не дочитав. Який би український фільм ви подивилися ще раз? Я дуже багато люблю, ну, як сильно так багато. Я люблю Довженка і, чесно кажучи, от зараз передивлявся, був десь майже місяць назад на кіностудії Довженка. І дуже багато подивилися, навіть зайшли в музей там Довженка. І полистав там ці доноси, знаєш, на Довженка. Значить, і наскільки мене це якось зачепило, що я передивився землю. Не сказати, що я люблю землю, там, Боже, я її обожнюю там і хочу. Я думаю, що все-таки для мене це тіні. Які, тому що тіні ти постійно щось нове до них дивишся. Крім того, що це поетичне кіно. Це дуже ще велике смислове кіно і кіно ритуалу, розумієш, того, що мені, наприклад, дуже близьке. Я сам народився в Карпатах, і мені ця річ, я не чую якусь там навіть коломийку, в мене якийсь зразу тіло робиться, щось відкидає тебе зразу, розумієш. Це не поясните, це якась ідея звідти сила. Ваш
якби там друг і ну і в якійсь мірі якби опіку той, кого ви якби опікуєте, ну якби я зараз якби, умовно кажу. І той, ну, по суті, вже ваш якби, колега Станіслав Жарков. Я чому кажу, що опікуєте, тому що ви взяли його у спілку НСДУ, і він там якби курує. Ну, мало того, я практично допомагали його призначити на посаду. Три слова його, якби, як особистості. Хто він? Стас Жарков. Що за питання? Я думаю, що це дуже впевнений, наглий молодий чоловік. Ну, наглий в хорошому слові, знаєте. Це людина, яка вміє будувати театр. Тому що він, бачиш, приходить і це, ну, і починає міняти. І Стас, який не знає берегів, бляха, він самовлюблений такий, що дає. Зупинись трохи чоловічий. Але це все-таки його якийсь, як сказати, він на території театру. От що мені подобається в ньому, він творить. От він на території театру, він не заходить на іншу територію, він на цій території і він є успішний. Тобто хоч чи не хочеш, це успішний чоловік, молодий, якому дали шанс і він реалізовує його. Він його не проїдає, не там не просипає, там, не, ну, він все-таки. Це неспокійний молодий чоловік, який хоче щось змінити. Так, він дуже голодний, він дуже мімгамовний, але я теж такий. Як його критикувати? Плюс сьогоднішнього інтерв'ю. Окрім мінусів є. Та я не знаю, ну нарешті, що це відбулося, і що? Я запечатав 50, я думаю, 50 років було тінням забутих проєктів, це така історія, бачите. У мене недавно 50-літній ювілей. Весну відчуваєте? О, ну значно, хоча моя улюблена пара року – це золота ось. Але весна, весна – це завжди близьке, щось бронить, вертить тобою, щось хочеться далі діяти, щось робити. Повертати, нове дихання. Так що я вам бажаю вічної весни. У нас буде ще такий по скриптам, два питання, які ми задаємо на цьому проєкті. Приїдьте від нас. А я забуваю, що ми всі на зйомках. Це головна подія в житті. Моя головна подія в житті, вона попереду однозначно. А з тих, що вже були? Таких є багато, ну це такий секрет, що я не скажу. Друге питання. Актор, коли розбирає роль, аналізує одне, друге, третє, десяте. І є один пункт, який він має, мені здається, якби про нього якби, подумати і його якби вирішити, це внутрішній конфлікт. Який у вас внутрішній конфлікт? Що вас гризе? У мене скільки тих внутрішніх конфліктів, то зараз треба писати цілий фоліант. Я постійно незадоволений собою. Оце я колись, ну, казав перед цим, що я був період, коли не відчував вже якоїсь радості від, ну, від того, що ти робиш. Мені якось я вигорання було якесь таке, розумієш? У мене найбільший внутрішній конфлікт, я дуже заточений на правду, і я вспичив у цьому плані. Буває тільки зараз, що хочеться так вже ліпшу морду дати. А потім відходить воно, але вже буває інколи пізно, інколи ти сам себе з'їв, там, розумієш все. І це самоз'їдання. Самоз'їдання, я страшний самоліт. Такий самоліт, якось оце. Того нема, я можу придумати собі. І там оце, от, і крутиться навколо цього моє життя. Буває, але ти себе не переробиш. Це хто проробив. Ні, це не виправдання. Я багато міняюся, я раніше, ну, зараз набагато менше. Це вже мій прогрес. Ми не знаємо, що сказав Брюс Вілліс після першої прем'єри на Бродвеї, але ми знаємо, що говорив Богдан Дмитрович Стурдинський у нашому проєкті «Весна». Я тобі скажу, що він сказав. Він сказав, дивіться весну.
хуйня фотографувати. У нас там ще пише, ображається, що камера пише. Хто туди хоче? Я туди, туди. Хто не хоче туди, то не хоче туди. Ребята, масове фото! Це масове фото, всі туди йдуть. Заходьте, заходьте, не соромтеся, заходьте. Покладання квітів урочисте. Урочисте. Та посміхайся! Молодці, молодці. Сказали всі, весна. Весна. Весна йде, красу несе. Спасибо. Дякую. Спасибо.